Мережа захисту національних інтересів АН – це спільнота людей, які володіють унікальним життєвим та професійним досвідом, компетенціями. В нашу громадську організацію входять колишні депутати місцевих рад та депутати Верховної Ради України восьмого скликання, колишні урядовці та просто активні громадяни, які мають певні компетенції. Сьогодні розпочинаємо вже третій цикл наших семінарів. Ми проводили до цього семінари на такому закритому режимі, того, щоб відтестувати на тих людей, які мають потребу у навчанні, які ж теми є найбільш актуальними для депутатів місцевих рад. Наприклад, на минулому нашому семінарі ми додатково для людей розказували, наприклад, як заповнити декларацію, тому що дуже для багатьох людей це було таким новинкою, люди не знали, де брати інформацію, як заповнювати декларацію, тому якщо буде така потреба, то ми можемо зробити це знову. 9 грудня, наприклад, ми підписали меморандум з асоціацією ОТГ. Це всеукраїнська організація, яка об'єднує в собі дуже багато ОТГ по всій Україні, представляє громади на всеукраїнському рівні, адвокатує їх інтереси. Ну і, власне, ми теж є тою організацією, яка здійснює адвокацію інтересів громад на рівні уряду, на рівні Верховної Ради України. Тому ми такі дві організації уклали меморандум про співпрацю і плануємо в подальшому проводити теж певні навчання уже разом. 27 листопада ми проводили дискусії за участі депутатів Європарламенту, представників українського уряду та парламента, а також представників місцевих рад. Тобто у нас така була дискусія тристороння: Європарламент, український уряд та місцеві ради. В рамках цієї зустрічі обговорили ініціативу уряду з відкриття офісів євроінтеграції в регіонах та можливості співпраці з залученням інвестицій для розвитку громад з Європейського Союзу. Ну, дуже багато наших учасників цієї дискусії потім телефонували нам і дякували за таку можливість напряму поспілкуватися з депутатами Європарламенту та за можливість, яку ми їм запропонували, співпраці з Європарламентом напряму, з Євросоюзом, Європарламентом, там можливістю спілкуватися з парламентарями з ЄС і говорити про проблеми своїх громад уже на більш високому рівні. АНС запрошує і вас до партнерства, і що ми, як громадська організація, можемо запропонувати конкретно вам. Ми можемо запропонувати навчання по більш вузьким темам, ну, наприклад, таким як екологія, соціальна політика, культура, медіа або іншим. Тобто це не вичерпний перелік тих тем, які ми можемо піднімати і по яким ми можемо проводити навчання. Також, що ми можемо запропонувати? Сприяння співпраці з ЄС та органами місцевої ради, влади, а також адвокацію інтересів громад на рівні парламенту та уряду. Я знаю, що зараз громади стикаються з дуже великими проблемами, бюджети зменшили, видатки збільшили, і про це потрібно доносити цю інформацію до представників влади, які приймають рішення на високому рівні, в парламенті, в уряді, і, власне, тут ми можемо з вами співпрацювати. Ми будемо вдячні вам за відгуки. Вам буде розіслано анкету, в якій ви зможете, по-перше, оцінити наші семінари, а по-друге, залишити побажання щодо тем, які варто ще підняти і охопити у майбутньому. Доброго вечора, шановне товариство. Дякую за представлення. Ще єдине додам, що окрім депутатства восьмого скликання, була депутатом обласної ради, головою фракції, головою комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень ради, а так само була головою фракції. Тобто я була членом президії, і станом на сьогодні хочу розповісти коротко ті важливі речі, якщо ви вперше стали депутатом місцевої ради, як ви маєте себе вести, що буде для вас пріоритетом і найважливішим. І, напевно, дати якісь такі поради з точки зору вже життєвого, тому що хочу зразу наперед сказати, що такі шанс, який ви мали вже маєте в житті і стали депутатом місцевої ради, він може бути один раз в житті, і тому ви маєте сповна його
використати на користь громади тим, хто за вас віддав свій голос і підтримав вас, аби ви представляли його інтереси. Я навіть скажу більше, ви маєте бути таким за чотирма правилами олівця. Перше, маєте дуже добре розуміти, що маєте мати стержень, бо це буде непросто. І писати суспільний договір і домовлятися інколи з тими, хто, можливо, не завжди вам був комфортний навіть в розмові, тут вам треба спільно співпрацювати, це буде одна історія, яку треба буде пережити. Друге, дуже важливе, що завжди вас буде тримати щось в руках. Я би дуже хотіла, щоб це, напевно, десь там Господь тримав вас в руках і ви були тим олівцем. Життя буде вас підточувати, це точно, тому що ви будете мати критику і звичаєве правило поведінки не сприймати депутата, але якщо ти депутат, то ти всім зобов'язаний і винен. Так само прийде до вас відчуття, але це не є проблемою. Я думаю, що це буде загострювати вас, аби ви, як за четвертим правилом, лишили добрий слід і в своїй громаді, і, можливо, якщо вам це підійде, рухалися далі. Я вважаю, що має кожен можливість в Україні за всіма демократичними нормами дотриматись того, аби спробувати себе в цій політиці, в тому шансі, якому йому дає доля, і зробити щось дуже корисне і дуже потрібне. Найголовніше те, що прийшовши в нові ради, не має значення, чи це місцева рада, тобто чи це ОТГ, чи це місто, чи це область, майте собі на увазі, основним продуктом того, що буде випродуковувати ваша рада, окрім ваших запитів і звернень, які ви зможете в статусі депутата, я вважаю, що ви так само є народні обранці, незалежно від того, чи це Верховна Рада, чи це іншого рівня рада, щоб основними вашими продуктами будуть точно проекти рішень. Якщо говорити, до прикладу, наприклад, міської ради Львівської, то є статут ради, за яким вона діє, і всі проекти рішення називаються ухвалами міської ради. Але проект рішення, на нього має право або голова фракції, або голова комісії. Кількість комісії, яка визначається для роботи, фактично залежить від кількості депутатів, які є у цій раді. Якщо говорити, наприклад, про мій досвід депутата в області, то тоді було дуже багато комісій на 116 осіб депутатів в раді. Станом на сьогодні ми маємо там 85, було 14 комісій. Тобто фактично в деяких комісіях могло бути по двоє-троє осіб, і насправді мінімально би мало бути, як мінімум, для нормального голосування така річ, що плюс один голос, щоб була перевага і тоді приймаються рішення. Як формуються ці проекти рішення? Обов'язково має бути узгодженість того, що готує комісія, підписують інші голови комісії, чи, наприклад, підписує голова фракції перший. І чому я говорю завжди, що вам доведеться домовлятися, інколи, можливо, голосно мовчати, але дуже часто доведеться, аби ті рішення ставали реально зреалізованими вашій громаді, це треба буде домовлятися. Тобто і навчитися домовлятися доведеться однозначно. Звичайно, що, як ми вже говорили, маючи стержень, не йти дуже часто на компроміси совісті, тому що це не дуже буде вам комфортно в тому умовах тих працювати. Але що важливо, ви маєте себе озброїти певними потрібними і необхідними знаннями. Що має знати депутат міської ради, чи обласної ради, чи ОТГ? Ми, перебуваючи 5 років в стані постійних виборів перманентних, ми мали зрозуміти, яким чином буде відбуватися урядування. Тобто багато речей, які вам доведеться навчитися заново. Але я вам ще одне скажу, що не треба боятися, що ви чогось не знаєте. Важливо дуже просто почати вчитися, і багато речей ви можете почерпнути з різних джерел. Фактично, нашим завданням сьогоднішнього семінару дає можливість розказати вам, де ви можете з тими речами познайомитись, тому що за годину розповісти вам абсолютно все буде дуже складно. Але, ставши депутатом місцевої ради, я дуже добре скористалася тим навчанням, які пропонував Інститут політичної освіти. Він має дуже вузький відбір депутатів, тих, які стали, які можуть взяти участь в таких семінарах. Але що дуже важливо, що це випрацьована практика багатьох років, акумульований аналіз великої кількості законодавства. І що важливо, що найголовніше, найпотрібніше вас, без зайвої інформації, сприйняття як ваших можливостей, прав і повноважень, так і відповідальності, яка може слідувати за тим, що буде. Тому що, напевно, додатково вам ще доведеться вчити зараз конфлікт інтересів, антикорупційне законодавство, щоб розуміти, яким чином, аби своїм статусом ви не змогли якимось чином, не дай Боже, мати стосунки з тими структурами.
Отож, найважливіше перше, чого б я бажала познайомитись, тому що ви, як правило, пройшовши депутатами, зараз будете приймати бюджети своїх місцевих рад. Для цього ви в цьому марафоні отримаєте ще додаткові знання від інших наших експертів, які вам чітко розмежують, звідки і як наповнюється місцевий бюджет, яким чином він працює і на що ви можете абсолютно сміливо розраховувати на наступний бюджетний рік. Немає іншого способу, як розподілу коштів. Це є програмно-цільовий метод, ви знаєте, і обов'язково під витрати, які впродовж року, програми можуть бути не на один рік, як є бюджет, а можуть бути на кілька років. Дуже часто дохідною частиною, яка може формувати бюджет місцевий, це буде або земля, або податки, або якесь майно, яке може відчужувати та чи інша місцева рада. І тут я вам скажу, при формуванні комісії дуже часто колеги, ваші депутати можуть хотіти себе побачити в тій чи іншій комісії, де от буде можливість впливати на якісь такі процеси. Ну, не думаю, що комусь це дуже там, хто, можливо, на цьому розуміється, буде це цікаво, тому я би зразу порадила той, хто йде, наприклад, земельну комісію, архітектуру, будівництво, благоустрій, обов'язково зрозуміти, що таке емфітезис, суперфіції, земельний сервітут. Інколи одне слово визначення несе за собою дуже багато змісту, якого доведеться розуміти і знати. Але знову ж таки, так само це не є страшно. Я маю такий досвід бути 2 роки секретарем комісії з архітектури, будівництва, благоустрою території, тобто земельної комісії. Я не хотіла в неї потрапити, але так сталося. І коли команда вирішила, що я маю в ній попрацювати, я в ній попрацювала, а після того вже очолила комісію власне з питань контролю ефективності виконання державних обласних програм і рішень ради. А зараз фактично така функція, така як була ця комісія, наприклад, нас в обласній раді, це функція префекта, який за довершеною реформою децентралізації фактично буде наділений префект, тобто той, хто буде уповноважений, знову ж таки, за новим законодавством, вже навіть не від президента, як сьогодні ми маємо, а від уряду, тобто від виконавчої гілки влади. Наступне, що дуже важливо для прийняття рішень в місцевих радах, дуже важливо знати, наприклад, про взагалі систему влади. Я розумію, що багато речей вам доведеться дуже швидко і на ходу вчитися, але вони не є складними речами, аби зрозуміти, з чим вам доведеться абсолютно постійно, скажімо так, бути, тримати руку на пульсі. Я би порадила взяти собі обов'язково помічників, це передбачає згідно чинного законодавства, той, хто може допомагати вам з точки зору юридичних питань. Для великої частини, наприклад, в моєму випадку, це були дуже часто студенти 3-го, 4-го, 5-го курсів, як викладач я мала можливість залучити до своєї роботи таких волонтерів, яким було це цікаво, які хотіли мати цей досвід, які хотіли мати навіть це ж посвідчення помічника, їм було цікаво, і вони якусь частину роботи брали на себе. Звичайно, що їм треба допомагати, і інколи, можливо, це трошки така, не завжди, скажімо так, пряма допомога, чи скоріше ваше таке трошки, знаєте, як то бебісітерство, яким ви мусите зайнятися, але знову ж таки, все одно це буде команда. Друге, що важливо, без чого ви не обійдеться, це однозначно, щоб комунікувати. І комунікація виглядає у різний спосіб. Сьогодні є інтернет, і це така потокова можливість отримати різні, скажімо так, як і зворотню інформацію щодо себе, тобто це будуть звернення, які можуть потрапляти до вас через Facebook, Instagram, інші соціальні мережі, так і ваша можливість робити публічними звернення, коли вас, можливо, буде не чути той, хто безпосередньо має допомагати вам здійснювати ці повноваження. Станом на сьогодні, прийшовши до місцевої ради, ви однозначно, я вам це пораджу, будьте наполегливими і приходьте і знайомтеся з усіма тими гілками, тобто це департаменти, управління, наприклад, обласні державні адміністрації чи міській раді, для того, щоб ви могли з ними скомунікувати і, можливо, на перших порах, навіть якщо вони не будуть вас спочатку зразу всіх любити, але познайомитися, запропонувати їм дружбу. Дружба, яка буде точно дуже потрібною в майбутньому, для того, щоб ваші рішення розглядалися, для того, щоб на вас звертали увагу і щоб ви фактично в межах чинного законодавства могли допомагати людям, бо ви для цього були покликані саме і обрані депутатами. Що стосується запитів і звернень, то інколи дуже часто можуть бути запити і звернення, на перший погляд, дуже безглуздими, але в статусі депутата місцевої ради ви точно не маєте права відмовляти. Тобто ваш спосіб того, що і як ви можете співпрацювати з громадянами, це однозначно намагатися допомогти. І ці прийоми громадян – це дуже добра школа, інколи спілкування. Хоча дуже часто, можливо, інколи навіть на 80% це не буде в межах ваших повноважень. Але дати цю пораду ви зобов'язані. І тому я кажу, що для цього потрібні ті люди, які можуть вам допомагати з точки зору як юридичної,
оцінки, і навіть молоді студенти, четвертий, п'ятий курс, повірте мені, вони вже фахово розуміють, як в цій чи іншій частині можна допомогти людині. І там, де ви можете використати свій мандат, тобто скориставшись бланком депутата обраного, скерувати запит чи звернення, на яке відповідна реакція має бути від державних органів влади, абсолютно інший спосіб, аніж просто від фізичних осіб, і зобов'язані розглядати. Окрім того, ваше право виступу. Ви маєте скористатися кожного разу, коли буде сесія, вона буде, наприклад, раз на місяць, але ваша робота буде, я скажу, можу вас запевнити, інколи майже щоденною, або інколи щоночі, і вас будуть шукати, знаходити, і дуже важливо це робити, і тут питаю, чи є дієвим депутатський запит. Так, він є дієвим, особливо колись, я пригадую, коли ще цей контроль був покладений за прокуратурою, кожен запит, який скеровував депутат обласної ради, він обов'язково, його виконання потім слідкувала прокуратура. Зараз ця функція забрана, і, напевно, таким чином цей депутатський запит, його впливовість, можливо, або якась така суперсила, можливо, трошки применшена, але це все одно спосіб довести те, що ви намагалися змінити, вплинути на цю ситуацію. І це ваша та історія, наприклад, рішення кінцевого, яке ви потім отримаєте, чи допомоги тій чи іншій людині, яка до вас звернулася. Тому організація інформаційного висвітлення дуже важлива, і, власне, ці документи, ваші запити і звернення, вони будуть допомагати вам показати, що ви намагалися, ви пробували, ви проходили абсолютно шлях згідно чинного законодавства, який вам допомагав здійснювати ваші повноваження. Дуже важливо фактично розуміти, що, можливо, ті перші запити чи ці звернення, знову ж таки, хочу вас я не знаю, чи розчарувати, але вони будуть інколи дуже складними, і ви будете розуміти, що, ну, як ви маєте цьому дати собі раду і допомогти, але, можливо, інколи ваша порада або якась навіть життєва ваша порада, вона може допомогти тій чи іншій ситуації. Інколи, я пригадую, ти можеш не вірити, що тобі вдасться допомогти чи вирішити цю проблему, але так складаються обставини, що коли це дійсно є в ваших повноваженнях, вам дійсно це все вдасться, і ви зможете допомогти і зробити це. Дуже ще важливо, обов'язково, щоб, якщо, наприклад, немає в вашій міській раді з такого статуту, як має діяти, які правила загально прописані, це може бути вашою ідеєю, яку ви зможете реалізувати, прийшовши, будучи новообраним представником місцевої громади, і для вас це буде точно цікавою історією, яку ви зможете завершити. Дуже важливо, щоб, знову ж таки, ви інколи зрозуміли, що такі проблеми, які можуть бути до вам зустрітися один раз, в них може бути прецедент. Тобто, що колись таке вже було, його вирішили так. Тобто, дуже часто, коли ви хочете запропонувати написати, як допомогти комусь, та, бо ви звертаєтесь до того чи іншого органу, ви можете чітко прописати, що ж ви очікуєте, що ви очікуєте рішення приблизно, як було в такому випадку, в такий час зроблено саме так. Дуже важливо, що, скажімо так, ви будете поділені по комісіях, і фактично це може бути комісія культури, освіти, медицини, це може бути комісія бюджетна, чи, наприклад, регламенту, інформаційної політики, європейської інтеграції, міжнародних зв'язків. Але бюджет голосуєте як нібито фахівці з усіх комісій. Тобто, я хочу навести вас, щоб ви зобов'язані читати те, за що ви голосуєте. Дуже часто, а це в місцевих радах, коли є, наприклад, видача дозвільних документів на родовища, на кар'єри, на ще щось, дуже багато є тих речей, які видають самі місцеві ради. Колись навіть жартували і казали, що бути депутатом сільської чи міської ради – це набагато поважніше, ніж бути депутатом, наприклад, обласної ради, тому що це політичний орган, і він там відповідає за зовсім інші рішення, якісь заяви, які можуть вестися, або ще якісь інші речі. Але найголовніше те, що там, де є, скажімо так, якийсь такий ресурс, там і є пильна увага до всього. Тому я би дуже хотіла, щоб ви наперед убезпечили себе від якихось таких речей, які можуть
ну, скажімо так, не до кінця, скажімо, певною мірою, ви не можете мати на все це компетенції, але тут важливо звертатися за порадами і все ж таки шукати того компромісу, власне, з тими людьми, які за це відповідають у виконавчих органах влади. Тому що, як ми говоримо, що є обласна рада, наприклад, і обласна адміністрація, то в обласній раді кожна комісія фактично має фахівців, спеціалістів, державних службовців, які будуть вам допомагати розібратися в тих чи інших питаннях, бо дуже часто є багато питань, які є з довгою бородою. Наприклад, найбільше, що мені запам'яталося, відсотків 70 такі в комісії земельні, архітектури, будівництва, благоустрою і території, це було перейменування населених пунктів, коли громада йшла до архіву, шукала свою попередню якусь історичну назву і намагалася відстояти. Я пригадую, потім в Верховній Раді, як це видавалося для моїх колег смішним, що ніби для когось це так принципово важливо змінити там одну букву чи назву свого населеного пункту. Але повірте мені, для людей, які тим питанням займаються, для них це вкрай важливо. І для них це є таке, ну, щось неймовірне, що вони вважають, що це є те, що вони зробили за своє життя визначальним для своєї громади, для всієї України в тому числі. Тому, коли ми говоримо, що ви в часі, прийшовши, ставши депутатом, дуже швидко будете голосувати за бюджет, маєте розуміти однозначно, з чого він складається. Про те, що я говорила, що вам краще про це розкаже потім наш експерт Ярослав Сидорович. Але це дуже важливий документ, бо насправді, як казав колись Віктор Михайлович Пензеник, треба навчитися жити за доходами, і це, напевно, те, що буде чекати нас в наступному році, дуже складному і непростому з точки зору взагалі формування державного бюджету, субвенцій. А ще що важливо, щоб навіть ті ж визначення, що таке субвенція, ви розуміли, що таке реверсна субвенція, бо дуже часто субвенція – це коли додають кошти, а реверсна субвенція – це означає, що коли від вас забирають ці кошти. І щоб ви розуміли значення тих слів і не були ошуканими з точки зору прийняття рішень, тут дуже важливо чітко розрізняти ці чи інші речі. Звичайно, що ми отримали нове законодавство, і з тим новим законодавством, окрім громад до 10 тисяч, де є обрані депутати, представники за мажоритарними округами, є депутати, які прийняті абсолютно, прийшли до своїх рад, ОТГ обласних рад чи районних рад, як депутати за чіткою політичною орієнтацією. Тобто політична дисципліна – це, напевно, те, що зараз намагається бути в тренді в Україні, і, власне, та дисципліна буде дуже важливою. Для того я раджу всім, хто не читав, читати, наприклад, ці, скажімо так, права, які є членів партії. І фракція – це фактично така політична позиція, яка буде дуже часто викристалізовуватися, наприклад, з великої частини депутатського корпусу. І дуже часто, щоб навіть бути більш помітними, депутати ставлять свої прапорці своєї політичної сили або якісь інші знаки, які будуть виокремлювати їх з точки зору їхньої програми, якоїсь тяглості історичної, чи, наприклад, якщо це є парламентська партія, вона може мати фінансування державне. Тобто це є такі речі, на які сьогодні дуже важливо, скажімо так, розуміти, що тут буде включатися ще один додатковий механізм, де дуже часто, це те, що я на початку говорила, доведеться інколи голосно промовчати, чи розуміти, що якщо це є відповідальність чогось дуже позитивного, воно падає на всі, так само і тягар якогось негативу, ви мусите тягнути, якщо ви навіть представляєте там Черкаси, Львів чи Вінницю, але якщо в Києві чи в Дніпрі приймуть якісь інші рішення, то ви за це будете так само нести якусь певну політичну відповідальність. Що ще стосується дуже важливого. Власне, в цих комісіях, коли ми говоримо про вузькогалузеву спеціалізацію, вам потрібні вузькі якісь знання. Знову ж таки, свого часу мені довелося інколи залучати фахівців з інших галузей. Мені повезло, я як працівник Львівської політехніки, коли необхідно було перед бюджетом прийняти, наприклад, в бюджеті додаткову статтю про вапнування землі, то професор з геодезії чітко пояснив, нема форми використання такого ресурсу, і тому не можна цього робити, але, знову ж таки, тим речам доведеться інколи вчитися додатково, брати собі такі консультації, але я думаю, що це дуже добрий досвід навіть чогось навчитися. І треба не боятися, ще раз повторюю, незалежно від свого віку, статусу, вчитися все життя,
І тому це є нормально чогось не знати. Важливо, щоб цей час, навіть якщо ви вже прийняли бюджет, наступні бюджети, наступну роботу своєї комісії, пробувати користатися, а через свій запит ви таку інформацію зможете отримувати, аби краще розумітися на тому чи іншому питанні, аби приймати рішення дуже виважено і з користю для громади. І що ще дуже важливо, що, власне, обґрунтувати чи потім висвітлити весь цей процес такої роботи, ви будете мати можливість з точки зору, знову ж таки, дуже часто є місцеві ради, які мають свої комунальні засоби масової інформації чи радіо, користайтеся з цього, приходьте. У нас, наприклад, була така програма «Фракція», де ми могли дуже часто говорити про свою позицію. Якщо ми голосуємо, то чому? Якщо ми не голосуємо, так само пояснювати ту чи іншу свою позицію. Окрім того, депутати місцевих рад до 10 тисяч, де є депутати за мажоритарною системою, наприклад, маючи, знову ж таки, свій політичний досвід, не буду називати там яку політичну партію, але, наприклад, депутати, які є в ОТГ, до 10 тисяч вони, наприклад, створили групи, які назвали там назву цієї політичної сили. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, відстоюючи інтерес своєї територіальної громади, вони політично хочуть мати прив'язку, бути в команді, наприклад, обласного рівня там чи загальнонаціонального рівня, і вони мають можливість так само створювати ці групи, не фракції, а групи. Тому діяльність фракцій і груп, вона чітко регламентована в законодавстві. Про місцеве самоврядування. Я би абсолютно вам радила скористатися додатковою такою літературою, знову ж таки, яка вже є прописана, яка чітко регламентується, щоб ви просто могли розуміти. Не інколи, можливо, цю книжечку взяти з собою, щоб просто проглянути її швиденько і зрозуміти, яким чином ви зможете, скажімо так, ці свої права відстояти. Ще один важливий інструмент, який дуже важливо вам долучити, щоб ваша робота не була марною, це громадські слухання, які оформляються юридично, мають юридичну силу, і це те, що може підсилювати вашу діяльність депутатську. Будь-який протест, який би міг бути, наприклад, чи вам допомогою відстоювання того чи іншого питання, і я знаю, що дуже багато і громадських організацій, і політичних партій використовують. Тобто, коли, в принципі, якесь рішення, воно має такі переваги прийняти бути чи не прийнятим, дуже часто до стін місцевої ради при прийнятті таких рішень можуть приходити люди, висловлювати попередньо заявивши про те, що вони хочуть прийти і відстоювати якісь свої права чи якісь певні питання. Вони про це повідомляють згідно виставлених, визначених юридичних обов'язкових умов про там зібрання, чи там пікет, чи мітинг, чи будь-яку іншу форму протесту, яку вони можуть виявляти. Дуже часто це не є протестом, це є просто фіксація позиції, а зайвий раз показати політичний прапор. Але з точки зору розуміння того, що в кінці цей результат, і ви, скажімо так, ці медалі зможете почепити собі свої політичні сили, щоб ви це відстояли. Тому фактично можна поділити роботу депутата на такі частини дві. Одна частина – це безпосереднє спілкування, обов'язкові прийоми громадян, які мають бути. І інша частина – це частина, яка не завжди буде помітною. Це частина роботи, яка є в місцевій раді з документами, але яка дуже важлива по такій кількості ваших запитів, звернень, зустрічей, ваших проєктів рішень, буде визначатися ваша продуктивність. Якщо депутатам Верховної Ради, це кількість там підрахованих, наприклад, законів, які ти прийняв, тих чи інших. Наприклад, мій досвід – це 204 законопроекти, 44 з яких стали чинними актами. Окрім того, я як депутат-мажоритарник чітко розуміла, що насправді не завжди тебе можуть міряти за тою кількістю прийнятих законів, які мають додану вартість в майбутньому, а, наприклад, кількість злучених ресурсів, які ти міг притягнути в свій округ. Звичайно, що ви будете шукати можливості, щось зробити таке, щоб запам'ятали ті, хто за вас віддав свій голос, і ці виборці були вдячними вам, що це зробилося. Але я вам скажу, що це процес, скоріше, не прямих ваших обов'язків, а це таке, якби, похідне від загальної вашої діяльності, що ви можете в кінці отримати. Для мене було пріоритетом там медична галузь, наприклад, чи освіта, де ці структури дуже складно інколи скажімо, недобачені, недофінансовані державою. І, власне, з точки зору зробити пріоритетним, а сьогодні, напевно, це значно буде вже простіше. Чому? Тому що ми розуміємо, що сьогодні якийсь там ковідний фонд, ще щось, де чітко має потрапити на необхідно за своїм призначенням і назвою витрат.
Дуже важливо, щоб так само ми могли розуміти, що, напевно, якась така можливість залучення додаткових коштів, те, що попередньо згадувала, власне, моя колега Василова, це питання можливості шукання додаткових ресурсів. Наприклад, мені вдалося за свою каденцію залучити фонд «Східна Європа», який профінансував необхідні роботи в центрі переливання крові, в Охмадиті, дитячій лікарні, це західний регіон, в західному регіоні. Тобто це дуже важливі такі проекти, які я тут я прорекламую свій законопроект про транскордонну міжрегіональну співпрацю, який дає можливості. Тобто при поданні спеціального грантового проєкту до Європейського Союзу отримати співфінансування, яке є обов'язково необхідним для того, аби зреалізувати той чи інший проєкт в своїй громаді, передбачений у державному бюджеті рядок, за ним мати це співфінансування, яке обов'язково ви маєте отримати, ставши переможцем, отримавши можливість фінансування того чи іншого проєкту з Європейського Союзу. Але тут для того вам необхідна співпраця побратими між містами. Наприклад, сьогодні, знову ж таки, наша мережа АНС, мережа захисту національних інтересів, наші особисті контакти допомагають шукати таких партнерів, партнерів міст, які в майбутньому зможуть виступати спільно разом до такої співпраці. Чому це важливо? Тому що, дивлячись на можливості і сьогодні, і Дунайської стратегії, і Карпатського єврорегіону, ваша можливість, ну скажімо так, як депутата, буде підсилена такою, такими можливостями. Тому, коли ви говорите, що у вас, наприклад, є ОТГ, яке, можливо, не буде мати такого великого ресурсу, якихось доходів, але у вас є молоді, амбітні люди, які вміють писати проекти, які знають іноземні мови, вони стануть тим основним ресурсом вашим громаді, який допоможе їй рухатись і розвиватись. Тому це те, що я говорила на початку, залучати молодь до себе, дати їм це посвідчення помічника. Там є кілька посвідчень, які ви можете допомогти, там, не знаю, двоє чи четверо, станом на зараз, які там є повноваженнях. А ці молоді люди будуть мати стимул, отримавши досвід, бути помічником депутата місцевої ради, допомагати працювати вам спільно на ці відстоювання інтересів безпосередньо вашої громади. І що ще дуже важливо, щоб ми розуміли, що є ряд можливостей, які ви можете скористатися. Треба завжди розуміти, що не факт, що цей шанс знову може бути в житті. Його треба використати абсолютно сповна, шукати можливості, будь-яку, скажімо так, умову, яка є, здається, на перший погляд проблемою, розуміти, що це, можливо, новий шанс, можливо, це нова можливість, якісь недоліки перевертати на переваги. Тобто, можливо, це те, що сьогодні вам чогось або вашій території не вистачає, можливо, це на майбутнє стане чимось таким надзвичайно важливим і потрібним. Це можна робити і шукати, якщо хотіти це робити. Тобто, насправді, шлях долає той, хто йде. І я хочу вас закликати, скажімо, тут питають рекомендувати літературу. Я вам скажу, я підібрала навіть цю підбірку. Вони видаються, вони є дуже часто безкоштовною літературою, які в різних проектах. Це депутати місцевих рад, його команди, що вони можуть знати, чим вони можуть скористатися, що має знати депутат місцевої ради. Вони поділяються така серія книжечок, яка фактично по кожній комісії, чи це комісія комунального майна, чи це земельна комісія, чи це комісія культури, медицини, чи це комісія освіти. Фактично такі книжечки, дуже часто вони є на форумах безкоштовні, їх вони Інститут політичної освіти, фонд Конрада Аденауера, інших, вони фонд відродження, USAID Рада, як ви бачите, різні такі грантові можливості були. І фактично вони видають такі брошурки, які є такою захалявною книжечкою кожного депутата, яку можна взяти і скористатися. Але окрім того, дуже важливим є знання Конституції України, закону про місцеве самоврядування, бо це буде допомога того, як ви можете потім підглянути і те чи інше питання собі ще раз її, скажімо так, передивитися, щоб зрозуміти, що і як ви з тим можете собі дати раду. Все зразу тяжко буде зрозуміти, але за якийсь час, можливо, я навіть пораджу вам, якщо ви один раз прослухали, можна ще раз прослухати те саме, за якийсь час воно зрозуміло вам і в практиці швидше прийде, щоб ви могли розуміти всі свої повноваження, можливості.
Про бюджет буде завтра. Я знаю, що є дуже добре розроблений механізм пояснення, як є дохідна частина, так і видаткова, щоб цей бюджет був збалансований, тобто, щоб ми, повторюю, жили за доходами нашої громади, але і шукали можливості зовнішнього фінансування додаткового. Ще одне дуже важливе. Маєте налагодити співпрацю. Якщо ми говоримо про ОТГ, то дуже важливо, щоб депутати місцевих рад шукали комунікацію з обранцями народними, в тому числі. Чому? Тому що вони так само брали певні зобов'язання. Якщо це є, наприклад, скажімо так, одна політична сила, вона може шукати, але немає значення. Якщо є закріплений за тою територією, яку представляєте ви від одної політичної сили, є депутат Верховної Ради, а представляє іншу політичну силу, ви все одно працюєте на одну громаду. І тут треба шукати можливості. Я розумію, що інколи, можливо, політично ви не можете бути однаковими, але, скажімо так, дуже важливо, щоб та комунікація була, бо результатом вашої співпраці, оця синергія, яка може додавати додану вартість до ваших зусиль з обох боків. Робота комісії залежить від того, наскільки, наприклад, ви зможете скомунікувати з спеціалістами в цій вашій місцевій раді, чи обласній, чи міській раді, тому що ці консультанти інколи бувають дуже цікавими, дуже специфічними, не завжди вони хочуть ділитися своїми знаннями, ви маєте, те, що я говорила на початку, з ними подружитися в першу чергу. І я скажу більше, перед прийняттям закону бюджету я би вважала, що ви маєте знайти час і можливість відвідати не лише свою комісію, в якій ви працюєте, але і комісії своїх колег. Дуже часто, коли це є фракція, вона має можливість у кожну комісію делегувати свого представника, фактично на фракції для цього і передбачені, аби обмінюватися інформацією. І дуже часто команда, це означає, що хтось є спеціаліст в одному, в іншому, в другому, і ви зможете між собою поділитися цією інформацією. Якщо ж ви хочете бути компетентними і більше знати, я би порадила вам все ж таки втратити трошки того часу, але відвідати інші комісії і зрозуміти, а що ж саме там приймається, що буде пріоритетним. Бо дуже часто кожна комісія хоче якомога максимально залучити ресурси, аби показати результативність своєї діяльності. Тому ці комісії між собою, я би не сказала, що конкурують, бо кожен має своє завдання, але в основному вони всі працюють на один спільний документ, який в кінці ви приймаєте, і зараз буде дуже важливим, показовим саме прийняття місцевих бюджетів, а далі прийняття і бюджету відповідно Верховної Ради України, а що ж буде передбачено регіонам і в загальному національному бюджеті. Для того, щоб розуміти, як він формується, знову ж таки, я пораджу обов'язково взяти собі яким чином він формується, закон про бюджет. Я вам скажу, дуже часто нам видавали його зовсім не в такій формі, якби він мав виглядати. Що таке бюджетний кодекс? Тобто обов'язково ці книжечки, вони не є такими сильно, скажімо, складними, щоб їх можна було прочитати. Звичайно, що краще проконсультуватися, але розуміння того, як формується комісія, як вони працюють, ви зможете з перших же ж тих кількох засідань, скажімо так, вникнути в суть своєї роботи. І є така теза для політиків, звичайно, не місцевого рівня, а значно вищого, що депутат має розбиратися в двох речах. Незалежно від того, чи медик він, чи вчитель, чи представляє будь-яку іншу галузь, але він має дуже добре розумітися на таких питаннях, що стосується питання оборони безпеки, а це зараз для нас, на жаль, стало дуже актуальним після окупації Криму і Сходу країни, і так само на питаннях економіки. Отож, про те, що я вам говорила при формуванні бюджету, скажімо так, дуже важливо, щоб ви були в цьому питанні компетентними. Тут мені колеги підказують, що має бути вироблена певна така політична культура, правова культура. Так, це, скажімо так, дуже важливо навчитися, вчитися, можливо, не на помилках, а на якомусь такому досвіді, який буде базуватися в ваших командах, чи досвіді, яким ви можете поділитися. Бо дуже часто знання ваші в якомусь вузькій галузі, дуже прості речі, вони дуже потрібні тим, хто приймає ці рішення.
Зрозумійте одне, що таке ще важливе правило, що святі горшків не ліплять, і не думайте, що хтось є розумніший за вас. Інколи не треба мати сильну світлу голову і геніальні мізки, треба мати твердий зад, сісти, почитати чи сісти, вивчити. Я це завжди кажу своїм студентам, і насправді це працює. Тобто наполеглива праця, ваші зусилля і бажання зробити якісь, скажімо так, такі добрі речі, вони будуть вами рухати і будуть шукати, знаходитись ці люди, які будуть вам в цьому допомагати. Ще одне, що важливо, насправді сильне місцеве самоврядування – це є запорука успіху всієї держави. Я, маючи досвід бути головою парламентської делегації НАТО в 18-19 роках, скажу вам, що дуже часто це наприклад, тероборона, так? Тобто це ваші навики, ваші можливості, ваші мобільності, яким чином ви можете це зробити. У нас є кілька питань, які зараз топовими є, це екологія, це сміттєпереробка, це дуже багато речей, з якими стикаються зараз місцеві громади, на які дуже часто потрібні великі ресурси, аби запустити якийсь процес, а потім вже би він міг працювати. Тому тут, скажімо так, дуже важливе є стратегічне планування. І напевно, правильне використання, не завжди треба багато грошей, треба завжди, щоб ефективно використовувалось. Про конфлікт інтересів ще було питання, воно є дуже важливим, тому що насправді, на жаль, ми маємо сьогодні при прийнятті закону, якщо ви є, наприклад, там директором комунального закладу, так, наприклад, там будинку культури, на який виділяються кошти в бюджеті, чи маєте ви право голосувати, чи не маєте право голосувати. Тобто є момент такого, якщо, наприклад, складається рада з половини кількості, з половини, наприклад, депутатів, які є, яким чином, наприклад, вони бюджет може бути не прийнятий. І станом на сьогодні я вам скажу, що тут має бути роз'яснення, і щоб цей конфлікт інтересів не зійшов до абсурду і не прийняття важливих документів ваших рад, то я сподіваюся, що все ж таки ці роз'яснення і ці поправки прийме парламент, щоб представників місцевих радах, які погодилися виконувати цю безкоштовну роботу, бути волонтерами впродовж 5 років, представляючи місцеві ради, все ж таки мали можливість працювати, не шкодячи своєму майбутньому і своїй репутації. Бо я переконана, що це є нормальним, коли там представники медицини чи освіти будуть бачити і розуміти, що вони, ставши депутатом, можуть щось корисного зробити і безпосередньо для своєї галузі. Це є нормальним, але я все одно раджу обов'язково прочитати власне закон про антикорупційну діяльність і конфлікт інтересів, зокрема, там 59 стаття 1, обов'язково її прочитати і зрозуміти, щоб не заходити, скажімо, за межі закону. Тобто вся ваша діяльність має бути виключно в межах закону, аби ніхто вам колись і після не закидав, що ви щось там порушили. Що ще таке важливе? Звичайно, що буде дуже багато різних заходів, які ви маєте відвідувати. Я вважаю, що ви маєте прожити цей період життя, представляючи громаду, бути з громадою. Що це означає? Як депутат-мажоритарник, скажу вам відверто, що це завжди робота в полі, це робота з людьми. Приходьте, спілкуйтеся, радьтеся. Не можна зробити краще в якійсь галузі чи комусь без них самих. Треба з ними завжди спілкуватися. Але пам'ятайте, що вас обрали не для того, щоб вам хтось розказував, що ви маєте робити. Дуже часто ви маєте брати відповідальність на себе і приймати багато важливих рішень. Напевно, знаєте, кажуть, будь-яка влада, вона йде від Бога. А вже питання, як ви тим скористаєтеся, як воно вам допоможе потім в житті. Але шукайте завжди поради. Кажу, не бійтеся сказати, що ви чогось не знаєте. Це є нормальним. Але нормально взяти потім оці книжечки, які я вам запропонувала, чи окремі закони, і прочитати. Звернутися, написати нам на нашу організацію ANS, де консультанти підготують відповіді. І я переконана, що ми спільно разом зможемо досягати тих результатів, які ми сьогодні хочемо жити в успішній країні, з нормальними умовами і з можливостями з реалізацією своїх і знань, і вмінь, якісної оплати заробітної плати для кожного того, хто може себе в нас в країні знайти. І повірте мені, що ми маємо цей потенціал, і абсолютно нас не бракує гарних і розумних людей. Інколи бракує часу і можливості сісти, домовитись, сісти, поговорити. Інколи
просто зрозуміти, що щось загальне, суспільне є дуже важливе, і ще одне дуже важливе – не лінуватися, бо цей час дуже швидко мине, і чи встигнете ви все зробити, що ви запланували, напевно, потім можете за чимось шкодувати. Або, можливо, хтось комусь вдасться зробити значно більше, аніж він запланував, ставши депутатом, представляючи інтереси громади. Ви точно зобов'язані в першу чергу тій громаді, яка за вас віддала кожен свій голос, кожного цього виборця. Але окрім того, знову ж таки, ми маємо політизацію навіть на нижчих рівнях ОТГ, політичне сьогодні місцеве самоврядування, тому тут дуже важливо, щоб ви розуміли, бачили, цікавилися, яким чином ви можете співпрацювати, бо аби не заходити в якісь конфлікти зайві, непотрібні політичні. Якщо є якісь питання, я думаю, що ми ще маємо хвилин 10, щоб я могла відповісти. Якщо є, окрім тих, якщо є можливість Люсіна озвучити мені питання, щоб я могла їх побачити і відповісти, або... Ну, я так розумію, що в нас всі відповіли, я так слідкувала. Може, ще якісь нові будуть. Або якщо не відповіли, то, будь ласка, пишіть зараз, у нас ще є 10 хвилин. Ні, ми можемо навіть домовитися, якщо будуть записані питання, без проблем відповісти письмово. Я прошу заходити на мою сторінку Фейсбуку, додатково через АНС, нашу мережу, де йде модерація і запитань, і відповідей, чи отримати письмові відповіді на ряд запитань. Тобто це не є питанням абсолютно, яким чином би могли скомунікувати на майбутнє. Так, пані Оксана, то я включився, я там відповіді по ходу давав за конфлікт інтересів, за цей, тому що дійсно питання конфлікту інтересів дуже складне. 51 прим на сьогоднішній день, треба заявити про конфлікт, а далі можна працювати. Але ті зміни, які прийняла Верховна Рада 2 тижні тому, може бути сюрпризом для вас, там забороняє голосувати, тому тут це питання непросте. Дуже непросте, я скажу більше, інколи навіть зайве заповнення декларацій зумовило великої частини людей не йти і не брати в цьому участь. Я вважаю, що багато людей з тих, хто є обраний сьогодні, це є, ну, ви маєте зрозуміти свою місію, яка для вас буде здійснена, і вам точно все вдасться. Навіть якщо потрібно буде звертатися за порадою до нас, ми готові її раду надати, тому що ми всі робимо спільну роботу. І, як казала Ганна Гопко, тільки національні збірні в кожному ОТГ, в кожному населеному пункті допоможуть сьогодні змінити країну. В інший спосіб змінювати щось буде дуже складно. Найгірше, що може бути для місцевого самоврядування, це байдужість за свою громаду, за її розвиток, за її майбутнє. Якщо ми будемо небайдужими і будемо кожного разу намагатися в тих процесах брати участь, я думаю, абсолютно нам все вдасться. Я вірю в те, що Україна має особливу місію, як каже Ганна Гопко, в 21 столітті показати побудову нової Європи, і в нас дуже багато можливостей, якими треба скористатися, які важливо, щоб добрі, знаючі, розумні люди не були байдужими і працювали. Тому все вдасться, і сподіваюся до нових зустрічей. А ці брошурки, які є, видає Інститут політичної освіти, USAID Рада, ERI, фонд Конрада Аденауера, я раджу мати, якщо є потреба. Знову ж таки, за конкретними питаннями будемо письмово відповідати на якісь ваші питання, допомагати працювати в тих чи інших комісіях. Я думаю, що і в фракціях, і в ваших групах, і в ваших ОТГ все у вас вдасться. Тому вам натхнення, всім розуму, дії, успіху. У нас тут ще є запитання. Якщо, наприклад, директор навчального закладу є головою комісії з освіти, то він не має права голосувати. Він має заявити про свій конфлікт, як вже було попередньо сказано Ярославом Сидоровичем. І, як правило, це не є окремо за окремий заклад, а коли голосується за освітню статтю, то цей освітній заклад входить в цю частину, наприклад, рядочку бюджету. Це не означає, що він не має права голосувати за них всіх, але має заявити про це. Зараз по чинному закону, ну, статті 59.1, але після того, як президент підпише, там починають виникати деякі нюанси про заборону. І, власне, була розмова з депутатами, які ініціювали цю зміну, там просто йде переходить повністю площину закону про запобігання корупції. А по закону про запобігання корупції ви, депутати, не маєте керівника, і ви зобов'язані
про потенційний чи реальний конфлікт заявити, написавши про це в НАЗК. Зверніть увагу, що у вас є конфлікт. І ті ситуації, що в деяких областях інформація забороняють людям, які займаються, ну, наприклад, той, хто з освіти, в освітній комісії, бо в нього буде постійний конфлікт інтересів, то нонсенс. Але на сьогоднішній день така історія може скластися, і в першу чергу я сподіваюся, що до ухвалення ваших рішень про бюджет на наступний рік цей закон не набуде чинності, бо фактично будуть рядки і по освіті, і по охороні здоров'я, і по транспорту, і так далі, і так далі. Є на сайті НАЗК певні роз'яснення, які можна було би спроєктувати на ваше питання. Наприклад, от голосування за зарплату міського, сільського, селищного голові. І там НАЗК роз'яснює, що це не є конфлікт інтересів. Ну, тобто ви можете це роз'яснення підтягнути, але прямо історія конфлікту інтересів поки що нема роз'яснення. Тобто тут можна трактувати і повірте, ну, абсолютно в різні сторони. Але насправді, пане Ярославе, якщо ми будемо говорити, що в комісії з освіти будуть працювати не освітяни, то чи можуть, наприклад, фахівці там з інженерних мереж щось кращого порадити для освітян? Чи, наприклад, медики, які безпосередньо розуміють потреби своїх лікарень і розуміють, що необхідно зробити там в частині наступних кроків для реформи? Тут, власне, законодавець намагався вдосконалити настільки, що сам собі відкусив руку. Тому я сподіваюся, що це буде приведено в нормальний порядок з точки зору логіки, здорового глузду і нормальних речей, тому що, насправді, я вважаю, що фахівці в медицині, освіти чи інженери, вони мають працювати за спеціальністю, і в тих комісіях вони лише додадуть або створять нові можливості для цієї громади, а не навпаки. І тому в законодавчому полі я вважаю, що це має бути врегульовано з точки зору того, щоб, в принципі, ставши депутатом, ви не натягнули собі зайвих відповідальностей або відповідей перед законом. Я знаю, що ряд депутатів, які, наприклад, стали депутатами місцевих рад станом на сьогодні, наприклад, окрім того, що вони депутати, стали заступниками голови міського, то в команді, коли багато людей, вони пропонують, наприклад, не суміщати посаду, будучи заступником голови міської ради, не бути депутатом паралельно одночасно. Але, знову ж таки, вони зверталися в НАЗК, і НАЗК дає роз'яснення. Дуже часто це роз'яснення може бути для вас гарантією безпеки. І тому я раджу тому, хто став депутатом, працює головою комісії, розуміє, що десь на межі його, скажімо так, є виконування його повноважень, напишіть це звернення, аби отримати роз'яснення, щоб зрозуміти, які ваші функції, права, можливості на майбутнє, щоб не заходити далі в конфлікт і мати якусь зайву відповідальність, яка вам точно не потрібна. Є два поняття – потенційний конфлікт інтересів і реальний конфлікт інтересів. Ви на це зверніть увагу, подивіться закон запобігання і скористайтесь своїм правом на звернення до НАЗК. Звертайтеся вже зараз, щоб ви мали офіційне підтвердження, щоб потім, ну, скажімо, на вас не склали адмінштраф. Я думаю, вам це не потрібно. Так, я вибачаю, що я включився, але ця тема зараз найбільш гаряча. Це складання декларацій. Як мене питали, чи треба корови писати в декларації. Треба, якщо корова коштує більше 100 прожиткових мінімумів. Це десь біля, якщо корова 200 тисяч гривень коштує, да, треба її вписати. Ну, цей. Але якщо корова менше, а 10 корів, там рухове майно вписується тільки, якщо воно в одиниці коштує більше певної суми. У нас цікаві питання були. Зокрема, що треба декларувати з тих людей? Всіх фактично робили заставу, відкривали рахунки виборчі і так далі, вносили. Якщо це були свої кошти, то ті кошти вносити не треба. Але номер рахунку десь собі зафіксуйте, і коли будете декларацію робити за 20-й рік, вам в розділі 12.1 треба обов'язково цей номер рахунку, який ви мали, вписати в декларацію. Розділ 12.1 – це новий розділ, який з 1 січня цього року діє. Придумали таку мороку депутати минулого року, ну, якраз в грудні минулого року.
Тобто за цей рік, за 19-й рік декларувати, що у вас були ви, але якщо у вас були кошти, що вам внесли хтось чужий, то це ваш дохід, ви його повинні тоді показати в декларації, щоб був певний дохід, і хоч він використаний з виборчого кондиту, але це ж в ваших інтересах фактично було. Пане Ярославе, дякую. Хочу сказати, що завтра буде 2 години цілих спілкуватися. А тільки по бюджету. Я не буду завтра на декларування. 2 години я по бюджету, і то не вистачить. 100%. Так. Я би хотіла тепер передати слово нашому наступній гості, пані Юлія Вусенка, членкиня АНС, секретар Луцької міської ради у минулому скликанні, депутат Волинської обласної ради зараз. І я думаю, що задані питання, у нас дуже багато питань, ми зможемо також з пані Юлією проговорити. Пані Юля, передаю вам слово. Друзі, вітаю. Ви знаєте, мені дуже приємно бачити величезну кількість людей, які сьогодні з нами. І я дякую пані Оксані за те, що вона вже ввела нас всіх в такий темп. І всі розуміють, про що ми зараз говоримо. Всі бачать по кількості запитань, що питань буде багато. І зрозуміло, що в більшості випадків нас дивляться більше новообрані депутати. Хоча, звичайно, я думаю, що серед нас є і ті, які були депутатами в минулому. От, власне, я теж була депутаткою Луцької міської ради минулу каденцію і частково 2 роки перших була секретарем міської ради. І, власне, через це я можу поділитися тим досвідом, який я здобула. І враховуючи те, що на даний момент я продовжую бути представником місцевого самоврядування, а саме я є депутаткою Волинської обласної ради, мені здається, що наші питання в кінці варто буде обговорити, тому все те, що ви хочете спитати протягом нашого часу спілкування, будь ласка, запитуйте, я виділю окремий час для того, аби це проговорити. Я є членкиною АНС, дякую за представлення. Мене звати Юля, прізвище моє Вусенко, і мені хочеться з вами сьогодні говорити про те, хто такий депутат місцевої ради, в чому його ефективність, які його права і які його обов'язки. В чому є його переваги, а в чому, можливо, є величезна відповідальність в його роботі і чи є переваги взагалі в роботі депутата місцевої ради. Тому, перш за все, хочу привітати всіх тих, хто став депутатом внаслідок цієї складної системи виборчої. Мені здається, що в нашій країні завжди очікувано, неочікувано, одночасно змінюється виборче законодавство. Фактично на ходу, власне, такої ситуації трешової, в якій ми всі були під час цих виборчих перегонів, я думаю, що не повинно повторюватися, в зв'язку з тим, що ми бачили, як на сьогодні ще досі ті люди, які стали депутатами районних рад, задають питання, заходять і до нас на семінари, і, власне, телефонують, і питають про те, а які ж саме будуть на нас повноваження. І я розумію, що дійсно подекуди є величезна кількість запитань і прогалин законодавства, які варто було б врегулювати ще до того, як люди брали участь у виборах і обиралися. Але я щаслива з того, що сьогодні ми з вами можемо констатувати, що фактично ми є першими представниками уже рад об'єднаних територіальних громад. Це величезна подія для України, власне. Це були перші вибори до об'єднаних територіальних громад і, звичайно, можливо, тому вони до них була прикута стільки уваги, і люди, які вперше брали участь у цих виборах, звичайно, були фактично в рівних умовах із тими, хто балотувався не вперше. Повірте, чому? Тому що те законодавство і той досвід, який ми здобули внаслідок цього, показало, що законодавець нарешті дав шанс кожній людині, яка балотується в незалежності від місця в єдиному партійному списку, бути обраною. Обраною внаслідок того, що за нею проголосують люди. І ми це побачили. Побачили і на досвіді моєї команди, яка зайшла в Волинську обласну раду, двоє людей, які набрали фактично на сьогодні велику кількість голосів, вони перейшли списки і спискові номера і стали депутатами в незалежності від того, хто і як, і яким номером вони стояли в територіальному списку. Мені здається, що це позитив цієї виборчої кампанії, в зв'язку з тим, що люди дійсно побачили, що є можливість
будь-кому, хто є кандидатом від партії, в незалежності уже від місця в єдиному партійному списку, який визначає партія, стати дійсно таки представником громади, якщо у нього є підтримка. Так ось, власне, коли ми всі стали вже депутатами і зайшли в місцеву раду, нам в першу чергу важко, звичайно, я чула пані Оксану, зорієнтуватися спочатку в цій системі. Що це, де ми, хто з нами, хто грає на нашому боці і яким чином зробити так, аби здобути собі велику кількість союзників. Попередньо Оксана Юринець говорила про це. Варто зрозуміти для себе, що я думаю, що багато з вас розуміється і знається, що в нас влада в Україні поділена на законодавчу, виконавчу і судову. От, власне, так само плюс-мінус можна поділити і владу в місцевих радах, і в нас можна визначити таких наступних декілька гілок місцевого самоврядування. Законодавчою гілкою в цьому випадку будуть місцеві депутати. Зрозуміло, що це всі ми. Ми приймаємо рішення на сесіях, які є обов'язковими до виконання на певних територіях внаслідок виборів, де ми були обрані. Є ще, зрозуміло, люди, які працюють як спостережна гілка, я і так називаю це, є виконавчий комітет. І, власне, напевно, не у всіх іще цей виконавчий комітет обраний, бо, за прикладом міста Луцька, я можу сказати, що перша сесія відбулася, люди отримали посвідчення урочисто, на другій сесії був обраний секретар ради, і лише на третій сесії ради вже будуть пропонуватися члени виконавчого комітету. Хто ж такі ці члени виконавчого комітету і чи можуть депутати впливати на те, аби виконавчий комітет виглядав наступним чином, хочу зупинитися буквально двома хвилинами. Справа в тім, що так само, як і представники депутатського корпусу, ми всі голосуємо за ті чи інші проекти рішення. І лише у Львові я чула поняття ухвали, яке приймає місцева рада, в основному це є проект рішення. Так само виконавчий комітет приймає рішення на з приводу вирішення тих чи інших питань, які стосуються життєдіяльності міста. Проте склад виконавчого комітету запропоновує, вносить на сесію для голосування міський голова. І ви знаєте, що дуже часто і той самий інститут політичної освіти, і Міжнародний республіканський інститут, і проводячи свої тренінги, говорять на тому, що по прикладам деяких міст можна говорити, що таке узурпація влади, тому що якщо міський голова заходить із більшістю своїх депутатів, тобто ви розумієте, що проєкти рішень приймає більшість, 50% плюс один, а плюс має можливість сформувати свій виконавчий комітет, то фактично одна політична сила, яка представляє того чи іншого міського голову, має абсолютно повне повноваження і повну відповідальність бере на себе, тому що їхні голоси, їх достатньо для того, аби приймати рішення і керувати громадою. І це дійсно є так. Виключно один раз я за свою практику бачила виконавчий комітет міських рад, який виглядав дійсно такі досить таки об'ємно розширене, і міські голови зважали на ті пропозиції, які є. Це був постмайданівський період, і це були ради 15-го року скликань. Ви можете проаналізувати кількість людей, які були внесені до членів виконавчого комітету, тих громадських організацій, які вносять. От, власне, ці виконавчі комітети були більші. Зараз наш досвід наперед уже прогнозую, хтось, можливо, голосував, хтось лише буде голосувати. В основному виконавчий комітет міський голова буде робити виключно під себе для своєї зручності. Звичайно, туди входять за посадою його заступники. І далі це буде декілька представників, яких він же сам буде пропонувати і виносити на сесії, якщо в цього міського голови є підтримка, то таким чином буде виглядати ваша спостережна гілка, яка так само має право приймати рішення. Ну і, звичайно, виконавча гілка – це апарат або команда, як я її називаю, міського голови, і досить таки важливим є те, як виглядає цей апарат для розвитку тієї чи іншої громади, і з боку вас, як тих людей, яких обрали, відразу прогнозуємо вам вашу співпрацю з цією командою і скажу, що в залежності від того, задасться вона чи не задасться, величезна кількість роботи, яку ви будете ставити для себе як мету, ви зможете виконати або не зможете виконати. Справа в тім, що виконавчий комітет або виконавча гілка, вірніше, апарат ради, або ті люди, які працюють в міських радах, куди ви обралися, вони досить своєрідно і специфічно, звичайно, сприймають депутатів нового
нових скликань, і дуже часто це виглядає наступним чином. Справа в тім, що депутати приходять на сесію, і активних депутатів це не є таємниця, є небагато. Звичайно, після цього ви зможете для себе зробити висновок про те, що дійсно такі активний депутат – це людина, яка пропонує проекти рішення до прийняття, пише ці проекти рішення, і відповідно для того, аби вони були належним чином оформлені, то йому необхідно заручатися підтримкою людей, які працюють в міських радах. От, власне, хочу вам сказати, що дуже часто на сесіях міських рад я зустрічаю таку ситуацію, коли ми бачимо момент, що депутат пропонує на сесії, і йому відразу говорять до обговорення, наприклад, що а звідки ви хочете це профінансувати? Задають питання по вашому конкретному проєкту рішення. Або скажіть, яким чином це має бути зреалізоване. І я хочу вас відразу націлити, що, власне, ваша ідея – це є те, що в кінцевому результаті повинно стати спільним продуктом, разом напрацьованим із командою міської ради. Якщо ця ідея є цікавою, якщо вона викладена буде в проєкті рішення і зацікавить і міського голову, і департаменти відповідні або відділи, як би вони у вас там не називалися, міської ради, то ви побачите величезну підтримку з боку цих людей. Але також хочу зазначити, що основними вашими інструментами є не лише проєкти рішень, про які також попередньо говорила уже пані Оксана, а є також запити і звернення. І свого власне досвіду хочу сказати, що досить часто рада, тобто ті люди, які працюють, сприймають активних депутатів як таке, знаєте, своєрідне додаткове навантаження, яке абсолютно не потрібне для них і займає величезну кількість часу для цих відписок, які таким тим чи іншим чином почали цікавити того чи іншого депутата. І, власне, не хотілося би, аби ви були некомпетентними протягом свого періоду і не змогли отримувати абсолютно всі інструменти на належному рівні і отримувати ту інформацію, яка вам потрібна буде для реалізації своєї депутатської діяльності. Зі свого прикладу, друга сесія Волинської обласної ради, приймається питання переходу одного депутата в іншу комісію, і коли пропонується з голосу підтримати перехід іншого депутата, але з іншої фракції, так само перехід його в іншу комісію, бо всі ми знаємо з вами, що робота депутата в комісії – це добровільно, тому що я часто зустрічаю такі питання, і депутат, власне, має можливість висловити своє побажання з приводу того, в якій саме комісії він хоче працювати. І от виконавчий комітет ради, представник так званого секретаріату, говорить про те, що ви знаєте, в нас такі, ну, голова комісії каже, що це рішення повинно пройти через комісію, коли я прошу протокол комісії, бо я очевидно і розумію 100%, що на комісії це рішення не розглядалося, бо в мене є така інформація, мені кажуть, вам необхідно скористатися депутатським запитом. Тобто документи, до якого я як депутат обласної ради маю доступ, мені пропонують отримати внаслідок депутатського запиту. Це така практика, яка досить часто використовується проти активних депутатів, і я би дуже вам рекомендувала в таких випадках в першу чергу ставити питання про те, яким нормативно-правовим актом регулюється відповідна відповідь, і чому я чи ви не маєте права там мати доступ до тих чи інших документів. От, власне, хочеться перейти до того, що є інструментами активного депутата і як реалізовує свої права і які саме обов'язки є в депутата місцевої ради. Рішення ради, про які говорили вам раніше, це є насправді найдієвіший інструмент реалізації тих чи інших стратегій, які ви ставили для себе, коли обиралися депутатом. Справа в тім, що на сьогодні величезна кількість речей, які ви робили під час виборчої кампанії, вони зробили вас заручником тих чи інших моментів, які ви проговорювали зі своїми виборцями. І, власне, ви є основним комунікатором між
органом виконавчої влади, цим самим апаратом Ради, і людьми, які вас обирали. І тому ви маєте величезну кількість прав, і я вам дуже рекомендую ознайомитися з ними на старті своєї роботи і користуватися ними наповну. Чому? Тому що завдяки тому, наскільки ви будете орієнтуватися в тому, що відбувається зараз і на що у вас є право, відповідно, які у вас є повноваження, таким чином буде виглядати ваша робота і таким чином буде виглядати більше того, її ефективність. Рішення Ради – це той продукт, який ви можете класти в основу своєї стратегії. Тобто, коли ви приходите до виборців, то ви їм обіцяєте. У вас є певні обіцянки, які ви вже набрали для себе. Там хтось писав своїх 10 кроків перед виборчою кампанією, хтось називав їх там основними критеріями, на які будуть звертатися увага в своїй роботі. Це може бути названо по-різному. Але лишень тільки голосуванням Ради і відповідним рішенням ви можете отримати результат і отримати в кінцевому результаті задоволеність тих людей, які вас підтримували. Хочу наголосити і дуже часто зупиняюся на тому і задаю питання для новообраних депутатів, які багато хто з них з першого разу навіть не дає такого, знаєте, першого фідбеку і немає такого відразу миттєвого результату, але мені хочеться, щоб ви зрозуміли, усвідомили, яка мета вашого взагалі походу в цю депутатську діяльність, тому що, як не дивно, політикою цікавляться не всі люди, і ви це, я думаю, усвідомили вже після передвиборчої кампанії, і якщо ви прийшли, то ви прийшли з якоюсь метою. Хочеться, аби після навіть сьогоднішньої нашої зустрічі ви для себе зробили декілька записів і поставили основні ключові пріоритетні напрямки, які би ви хотіли зреалізувати за цю каденцію. Тому що дійсно цих 5 років, які вам виділено для того, аби здійснювати ці повноваження, а це в більшості випадків обов'язки, а не переваги, вони пройдуть дуже швидко. І моя порада, чому зараз варто задуматися над тим, які ваші ключові оці пріоритети, тому що за цих 5 років ви будете мати декілька видів спілкувань, попри те, що ви постійно будете вести там депутатські прийоми, які будуть називатися ваші депутатські звіти. І надзвичайно приємно внаслідок своєї роботи мати цей щорічний звіт, який тим чи іншим чином синхронізується з цими основними задачами, і ви розумієте, що ви дійсно цей рік провели з користю для людей, і оце основне елемент, який я вважаю можна називати служінням, ви повноцінно виконуєте, і ті люди, які на вас поклали величезну надію, віддали вам, їм більше не було що дати, вони віддали вам свій голос, і на 5 років зробили з вас людину, яка представляє їхні інтереси. Хочеться, аби ці люди не були розчаровані, і відповідно внаслідок цього ви повинні поставити для себе основні завдання і поступово йти до того, аби досягати поставлені цілі. Так от, власне, які у вас є основні обов'язки і яким чином ви можете працювати в Раді для того, аби бути ефективним депутатом? В першу чергу хочеться розказати вам про те, що депутат на сьогоднішній день – це є представник громади, і вся депутатська діяльність, вона складається з депутатської діяльності, яка є на сесійний період, і депутатська діяльність, яка є в міжсесійний період. Хочу наголосити на те, що сесії називається не просто момент, коли депутати приходять в зал. Сесією є засідання постійних комісій, виїзних, можливо, засідання комісій, і плюс пленарне засідання. І от, власне, ви, як депутат, повинні цю сесію відпрацювати в форматі представника тієї чи іншої постійної комісії, членом якої ви стали, я вже думаю, внаслідок першої сесії, і ви обирали, я надіюся, добровільну комісію, в яку вас буде делеговано. Хоча з моєї власної практики хочу вам сказати, що я себе в постійній комісії внаслідок особливостей роботи Волинської обласної ради шукала як школяр,
школярка на вступних екзаменах, вірніше, випускниця, поступила я чи ні, тому що нам був розданий проєкт рішень з порушеннями, і відповідно там уже депутати були записані в ті чи інші комісії, і відповідно внаслідок уже змін прямо на пленарному засіданні ми були перенесені за нашими бажаннями, хоча не всі, хочу наголосити на цьому. Так от, власне, у нас є робота із вами в цих постійних комісіях і на пленарних засіданнях Ради, і робота в міжсесійний період. Робота на постійних комісіях – це та робота, яка у постійних комісіях – це та робота, яка так само буде вимагати від вас величезної кількості часу, якщо ви будете дійсно таким ефективним і активним депутатом. Чому? Тому що постійні комісії Ради, вони, як доведено вже практикою, працюють виключно в залежності від того, наскільки правильно підібраний голова постійної комісії. Саме голова постійної комісії вносить на розгляд ті чи інші питання. Навіть якщо ви не стали головою цієї комісії, навіть якщо ви не є секретарем або заступником голови, але вам хочеться зробити ефективної роботи комісії, вам не забороняє законодавство ініціювати розгляди тих чи інших проєктів рішень, ви можете співпрацювати, наполягати на розгляді, на засіданні комісії, виносити з голосу до розгляду ті чи інші проєкти рішення. Більше того, хочу вам сказати, що депутат і комісії не мають обмеження в сфері розгляду тих чи інших питань. Будь-яке питання, яке розглядається на пленарному засіданні Ради, може бути перед цим розглянуте постійною комісією. І лише єдине, на чому хочу наголосити новообраним депутатам, це те, що рішення постійної комісії Ради носить виключно рекомендаційний характер. І ви побачите в ході роботи, що голова буде ставити на голосування проєкт рішення, а секретар Ради буде озвучувати, підтримала постійна комісія даний проєкт рішення чи не підтримала. І єдине, що може вплинути на результати голосування в залі, це пояснення від голови комісії або заступника голови комісії, чому не був підтриманий конкретний проєкт рішення. Якщо таку думку будуть розділяти більшість голосів в залі, цей проєкт рішення, який не підтримала комісія, не підтримується в цілому, і ви не отримаєте його як той проєкт, який був проголосований. Але, як показує практика, дуже часто, попри рішення постійних комісій, депутати, маючи свою точку зору, можуть проголосувати навіть за той проєкт рішення, який не був підтриманий постійною комісією Ради, до якого були написані певні зауваження, і це не заважає при цьому стати йому тим проєктом рішення, який Рада прийме на пленарному засіданні. Так от, власне, ми маємо з вами сесійний період, це засідання постійних комісій плюс пленарне засідання. Хочу на ньому зупинитися окремо. Чому? Тому що дуже часто депутати, приходячи на пленарне засідання, особливо якщо активно працює фракція і наперед розглянуті вже всі питання, і ви знаєте, які питання ви голосуєте, які не голосуєте, сприймає пленарне засідання досить такі, виключно таким інструментом, де просто зачитується питання, ставиться на голосування, і можна побачити таке в багатьох радах, і я на своєму досвіді знаю, що коли депутати починають задавати питання з приводу того, що ставить голосування, і вибачте, випадково виключився звук, і можуть наголошувати на тому, що це ваша некомпетентність, ви не прийшли на комісію, ви не заслухали, якщо вам так було цікаво, треба було раніше працювати і не затримувати нас тут в залі. От, власне, хочу уже відразу вам зі старту сказати, що на такі зауваження ви не повинні реагувати, тому що ваша мета – донести до виборців абсолютно всі ті запитання, які можуть таким чи іншим чином бути корисними для них в подальшому і розуміти, чому Рада підтримує або не підтримує конкретний проєкт рішення. Тому будьте активними під час засідання на пленарному засіданні Ради, запитуйте, виступайте, якщо у вас є окремі пропозиції, запити, виносьте їх на голосування, ці пропозиції, вносьте в проєкт рішення доповнення, і я думаю, що це буде оцінено вашими виборцями, це основна ваша задача. Ваша задача – представити громаду належним чином і зробити так, аби всі їхні зауваження, зауваження ваших виборців були враховані. Наступний інструмент, який ви можете використовувати під час сесійного періоду, це є депутатські запити. Я бачила багато регламентів рад,
І ми з вами зупинимося буквально на декілька хвилин на понятті регламенту. Чому? Тому що це є той документ, який вже, можливо, і поприймали більшість рад швидше за все, тому що він приймається на першій сесії ради після вручення, після урочистої. Так от, власне, хочу вам сказати, що депутатський запит, він виділений в регламенті в кожному, як той інструмент, яким ви можете користуватися і озвучувати його на сесії. Я бачу ваше питання і зараз на нього відразу відповім. Так от, власне, депутатський запит – це один з найбільш можливих інструментів, за допомогою якого ви можете привернути увагу до того чи іншого проєкту рішення медійно. Чому? Тому що не для кого не секрет, комунікації і інтернет-видання, і телебачення, і так далі, в основному приходять там на постійні комісії, але якщо у вас є додатково щось озвучити на сесії, і ви хочете це, вам це делегують виборці, і ви хочете це зробити, скористайтеся своїм правом депутатського запиту. Я бачила, що внизу в чаті написали, де взяти зразок депутатського запиту. Відразу вам відповідаю, що більшість рад України має стандартний бланк для написання депутатського запиту з гербом міста або там з конкретними даними по тій раді, де працює той чи інший депутат, і ви на нього переводите відповідно до норм закону про місцеве самоврядування та закону про статус депутата місцевої ради. Я як депутат звертаюся до вас, запит відправляється на сільського або міського голову і просите вказати, як можна вирішити перше, друге, там третє питання, яке у вас є. Більше того, з своєї практики, будучи секретарем, я бачила, як депутати, працюючи, паралельно давали запити і звернення. Чим відрізняється запит від звернення? Депутатський запит озвучується на сесії, і до його виконання Рада має аж цілих 30 днів. Навпроти, депутатське звернення, яке ви пишете і подаєте на секретаріат, повинне бути розглянуте протягом 10 днів. Тобто звернення – це прискорений варіант запиту. Але чому деякі депутати з досвідом дублюються? Тому що, коли він пише депутатське звернення, він розраховує на конкретну відповідь протягом 10 днів. За депутатський запит голосують колеги. Це стає публічною інформацією. Ви, як ініціатор цього депутатського запиту, стаєте ініціатором автоматично уже тих процесів, які він за собою тягне. І фактично на сьогоднішній день, говорячи про депутатські запити, ви ініціюєте і вказуєте свої основні напрямки діяльності. Тобто, якщо людина, я говорила вам про це, треба виписати свої основні пріоритети, має для себе ключові питання, які хоче зреалізовувати в Раді, і системно говорить про це на пленарних засіданнях, її вже будуть асоціювати виборці як ту безпосереднього представника, який представляє інтереси тих чи інших там громадських організацій або людей, яких працює, які цікавлять в конкретному напрямку і так далі. Тому не втрачайте свою можливість і користуйтеся цим інструментом наповну, і повірте, що це дає свій результат, і ви станете впізнаваним, ви станете більш авторитетним серед своїх колег, тому що вони за цими запитами вже будуть розуміти, що це є той напрямок, який для вас є близький, це є ті тези і ті речі, в яких ви орієнтуєтеся. І таким чином ви можете збудувати свою команду не просто з представників своєї фракції, але й з представників інших фракцій і інших політичних сил для того, аби повноцінно відстоювати інтереси конкретного напрямку. Це можуть бути люди з інвалідністю, це можуть бути, наприклад, там, учасники АТО, це можуть бути інші ветеранські організації або, наприклад, там спортивні організації спортивного напрямку. Але це є той пул, який ви навколо себе сформуєте. І якщо вам це вдасться, повірте, що ви потім в кінцевому результаті будете набагато більше орієнтуватися в цих питаннях і безпосередньо вже мати значно більше впливів на ті процеси, які будуть відбуватися у вашій громаді. І більше того, вас будуть знати виборці, тому що це озвучення конкретного депутатського запиту, відповідно, ви вже будете мати висвітлену інформацію про це на сайтах місцевих мереж, і люди будуть про вас більше чути і більше читати. Тобто це є основні такі інструменти. До них ще можемо віднести поняття, я не знаю, чи я сказала, нагадаю ще раз, на всякий випадок, що за депутатський запит повинні проголосувати.
І це означає голосування за депутатський запит, що це фактично, ну, якби підтримка всім депутатським корпусом тієї ініціативи, яка є в того чи іншого депутата. Ще один момент, який ви можете на сесії отримати внаслідок роботи під час пленарного засідання, це є депутатське запитання. І ці запитання озвучуються в Раді, і внаслідок озвучених запитань голова може прямо в залі під час пленарного засідання під стенограму, під протокол дати доручення внаслідок запитання того чи іншого депутата. І коли ви питаєте, ви в процесі свого питання наполягаєте на цьому і кажіть, що моє питання, воно, в принципі, виникло внаслідок того, що до мене звернулися виборці, або я неодноразово звертаю увагу. І я би просив чи просила вас дати доручення конкретному департаменту чи підрозділу там тої чи іншої об'єднаної територіальної громади чи міської ради для вирішення цього питання. І коли під час пленарного засідання це доручення озвучується, воно відповідно має як наслідок те, що ви можете контролювати його виконання. І я закликаю вас теж повноцінно користуватися цим інструментом, і таким чином ви станете, знову ж таки, більш, напевне, ближче уже в форматі оцієї виконавчої гілки, тому що апарат Ради – це якраз ті департаменти, які будуть виконувати ці завдання, які ви озвучуєте, і, відповідно, у вас уже буде більше комунікацій. Скажу вам чесно, що фактично на сьогоднішній день вас як новообраних депутатів апарат Ради сприймає як тих людей, які просто приходять один раз в місяць, це ваша комісія, і другий раз в місяць це ваша сесія. Але якщо ви будете працювати повноцінно, якщо для вас завдання ваших виборців це є основний пріоритет в роботі, повірте, що ви з ними будете бачитися набагато частіше. І більше того, секретаріат Ради це є якраз те місце, куди ви можете приходити, і ця людина, яку ви обрали вже в більшості рад України, яка є секретарем Ради, це є той комунікатор, який, в принципі, повинен зробити рівні умови для всіх депутатів в незалежності від того, якою політичною партією ви обиралися, вступили ви в фракцію чи в групу, чи не вступили, це є той додатковий момент, який повинен, в принципі, всіх згуртувати і зробити комфортними для депутатів проведення пленарних засідань Ради. Секретар Ради – це ваш це один з депутатів, якого ви обрали на постійну роботу в Раду для того, аби він забезпечував вам ці комфортні умови. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Перше, на те, чи мають рівний доступ депутати до всіх інформацій, які з'являються на сайті Ради. Наполягайте на виконанні закону про доступ до публічної інформації. І вказуйте, що це обов'язок секретаря моніторити, чи дотримується він в своїй роботі виконання закону про доступ до публічної інформації. І не вносить в проєкт рішення на розгляд Ради пленарного засідання менше, як за 10 днів. Зрозуміло, ми зараз всі живемо в час пандемії, і коли справа йде про там якісь питання розподілу грошей на медицину, тому що це є терміново і життєво необхідне. Або якщо питання йде, питання стоїть в якихось більш глобальних і важливих для громади речей, це одне. Але якщо ми говоримо із вами про проекти рішень, які повинні розглядати депутати на сесії, і які не є такими терміновими, то повірте, ви це ті люди, які повинні відстежувати все це в Раді для того, аби дати можливість не просто собі як депутату бути компетентним в тому, що сьогодні і зараз вже голосують, а ще й дати можливість виборцю розуміти, що відбувається в Раді, і дати можливість всій громаді розуміти, який у вас напрямок руху і що саме зараз буде відбуватися на наступному пленарному засіданні, в зв'язку з чим, на що це буде впливати, куди будуть розподілятися кошти. Це ті речі, які і є основою децентралізації, і саме для цього були створені об'єднані територіальні громади, для того, аби і тому було змінено виборче законодавство, для того, аби депутатами ставали люди, в яких є максимальна підтримка, для того, аби ці депутати максимально комунікували з мешканцями своєї громади,
щоб вони виконували їхні доручення, і щоб вони кожен, в незалежності від того, де він знаходиться в той чи інший момент, міг зайти на сайт вашої ради і побачити проєкт рішення не в день голосування, а за 10 днів, і виразити якусь свою позицію з цього приводу, знайти вас як депутата і сказати, що я вважаю, що цей проєкт рішення мав би бути внесений з певними змінами, або навпаки не був би проголосований. І це дає, це є ваша гарантія і запорука того, що ви будете голосувати під час пленарного засідання з чистою совістю, розуміючи, що саме від вас виборці хотіли, на що це вплине, і як це вплине в подальшому і на вашу роботу в цілому, і на ту репутацію, яку ви повинні напрацювати за 5 років. Тому що хочу сказати, що ефективний депутат – це той депутат, який не голосує за ті проекти рішення, які він не перечитав, не проаналізував і не знає, яким чином і які наслідки будуть мати ці проекти рішення. Тому не соромтеся під час пленарних засідань, якщо вносяться проекти рішень, яких ви не бачили до цього, брати перерви від фракцій, наполягати на тому, аби їх обговорювати, якщо ви бачите, що більшість не зніме їх з голосування. А ще краще просто знімати з голосування такі проекти рішення, якщо у вас є підтримка в залі. І я закликаю вас проговорювати це із іншими колегами в незалежності від партії і фракцій, що це є недопустимою практикою не тому, що ви не розібралися, а тому, що ви обмежуєте доступ громади до інформації і до того, що буде відбуватися. Так от, це питання того, як ми працюємо в сесійний період. В міжсесійний період депутат продовжує свою роботу і працює наступним чином. В першу чергу він отримує, веде прийом виборців, і ви про це знаєте, і я думаю, що як новообраний депутат ви для себе вже ставите задачу, коли ж мені приймати, в якому приміщенні, як це має виглядати. Якщо у вас є партійне приміщення, і там є якийсь офіс партії, ви можете повідомити секретаріат, і, зокрема, повідомити своїх виборців через, можливо, медіа, можливо, через вашу інтернет-сторінку, яку вони моніторять, де саме, в якій годині, в який день, скільки разів там на місяць ви можете виділяти час для того, аби з ними спілкуватися. Не нівелюйте це як інструмент. Тому що чим частіше ви будете мати доступ безпосередній до тих людей, які вас обрали, тим більше ви будете мати доступ до проблематики громади і, відповідно, будете ставати ще більш ефективним від того, що ви їх почули, побачили і подумали, яким чином їм допомогти. Це перше. Друге, депутат має право, знову ж, і обов'язок в тому числі, раз на півроку, не рідше, ніж раз на півроку, інформувати виборців про те, що саме відбувається в Раді, і доповідати їм про те, яким чином він підтримує чи не підтримує ті чи інші ініціативи, які розглядаються в тій чи іншій громаді. Так от, власне, що хочу вам сказати, що яким чином ви могли би це робити? Ну, для цього є, наприклад, ваша там інтернет-сторінка, якщо це ви живете в громаді активній в інтернеті і можете говорити з ними через соціальні мережі. Якщо ні, ви можете говорити з виборцями через, наприклад, сторінки газети, яка видається у вас. Ви можете збирати їх, знову ж таки, через громадські організації і доводити до їхнього відома те, що відбувається в Раді. Але обов'язковим є ваш щорічний звіт. І в цьому щорічному звіті вам потрібно підсумувати абсолютно все, що було напрацьовано, і відзвітуватися перед виборцями. Єдиний мінус нашого законодавства – це є те, що в ньому не передбачено, яким чином депутат повинен відзвітуватися. І неефективний депутат дуже часто користується цим. Це робиться загальний звіт від фракції, який публікується там на сайті Ради. Чому я вам кажу про те, що ви маєте звітувати раз на півроку обов'язково перед громадою? Тому що, в принципі, це передбачено законом про статус депутата місцевої ради. Але оці річні звіти, вони будуть вимагатися від вас секретаріатом, тому будьте готові. І я бачила десь попередньо питання, бо я так поки розмовляю, що можу, пробігаю оком, до кінця в мене немає можливості прочитати, але попередньо я бачила питання про те, яку документацію повинен вести депутат місцевої ради. Так от, власне, я рекомендую вам вести документацію, яка буде стосуватися ваших запитів та звернень, вести документацію, яка буде стосуватися ваших особистих прийомів як депутата, і вести документацію засідань фракцій
членами яких ви є. Я знаю, що тут можуть бути представники громад менше 10 тисяч, і у вас там простіше з партійною належністю, тому що у вас не були партійні списки, але ті депутати, які обиралися в громадах більше 10 тисяч, йшли як представники конкретних політичних сил, я рекомендую вам вести таку документацію для того, аби в кінцевому результаті мати гарантію того, що до вас не буде пред'явлено жодних претензій, як до депутата, який не дотримувався порядку роботи тієї чи іншої фракції в Раді як представника політичної сили, тому що ви всі, напевно, чули, що зараз є поняття відкликання депутата, і причиною такого відкликання може бути нівелювання якраз тих питань, які розглядалися фракцією в Раді, якщо ви не так голосуєте. Тому для вашої гарантії вам потрібно було б вести цю документацію. Чи можна вести, от зразу бачу питання, чи має вестися окремий журнал прийому громадян? Такого обов'язку у депутата немає, але я вам рекомендую це робити. Чому? Тому що це ваша комунікація, більше того, я вам рекомендую підтримувати контакти з такими людьми і обирати серед них найактивнішими, я їх називаю лідери суспільної думки, ЛСД скорочено. Так от, власне, обирайте для себе таких людей, які приходять з вами, радяться, вам щось рекомендують, запрошуйте їх в помічники, а законом передбачено, що ви як депутати місцевої ради можете мати до 5 помічників, нехай це будуть дійсно активні громадяни, і ви повинні знати для себе, що чим більше у вас ефективних помічників, тим кращий у вас результат вашої роботи ви будете мати кожен рік. До прикладу, хотілося б вам навести, що в мене помічниками працювали ті люди, які представляли певні громадські організації різнонапрямкові. І мені з рахунок цих людей було набагато простіше працювати. Чому? Тому що я мала абсолютно повний обсяг питань і доступ до інформації, яка стосувалася тих чи інших ключових рішень, які приймалися в Раді. І я би вам казала йти за таким самим принципом, обирати найсильніших, найефективніших, найпродуктивніших громадських активістів або представників громадських організацій, ставати пліч-о-пліч і працювати разом. Це робота на громаду, це ваша спільна перемога, і повірте, що якщо такі люди будуть поруч з вами, ви від цього будете тільки зростати, тому вже сьогодні придивіться, переговоріть, запросіть, наберіть. Навіть якщо ви не знайомі, все рівно ви можете взяти для себе за принцип співпрацю тільки таких сильних людей. Бачу питання про те, чи ми є зараз сьогодні депутатами по конкретній ОТГ, чи ми є депутатами по громаді. Ви є депутатами по громаді, і ви повинні це усвідомлювати. І будь-хто, хто знаходиться в залі під час прийняття рішень, це та людина, яка бере на себе відповідальність за те чи інше рішення, яке впливає на життєдіяльність громади. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це завжди, і відповідно працюйте в цьому напрямку, працюйте для того, аби володіти повною інформацією про те, що відбувається, а не тільки те, що відбувається на вашому окрузі. Це запорука того, що ваші рішення будуть дійсно правильними, і ви можете бути певними, що ви будете отримувати підтримку від виборця, і на наступний раз знову, якщо у вас буде бажання, можете бути, в принципі, представниками цих людей в наступному скликанні. Так ось, ваші основні обов'язки. Перше, виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади. Інструменти ми з вами перерахували, яким чином ви це можете робити. Далі, виконувати доручення виборців в межах своїх повноважень, наданих законом. Ви повинні розуміти, що ви, перше, повинні брати активну участь в здійсненні місцевого самоврядування. Це означає, що у вас є прямі обов'язки, це пленарні засідання в Раді і засідання постійних комісій, а також у вас є просто активне використання прав депутата, тобто це ті самі прийоми, присутність на нарадах, не соромтеся, ви маєте повне право бути присутніми на оперативних нарадах міських голів,
Більше того, на цих оперативних нарадах ви так само маєте право задавати питання. Ви маєте право приходити на будь-яку комісію Ради. Є ви членом цієї комісії чи не є ви членом цієї комісії. Ви маєте право бути присутнім, виступати і голосувати з дорадчим голосом під час голосування на цих комісій. Ви маєте право вносити протоколи рішень, голосувати, контролювати за тим, як ці рішення виконуватися будуть. Ви можете вносити зміни і доповнення. І я вже наперед забігаючи бачила питання про те, як зняти проєкт рішення з голосування. Так от, власне, коли ви заходите в залу і голосуєте порядок денний, голова уточнює, чи будуть правки або зауваження до порядку денного, і ви в цей момент можете там натиснути кнопку або підняти руку і сказати: так, у мене є зауваження, є конкретний проект рішення, розглядався він на комісії, не розглядався. Я пропоную, враховуючи думку громади, яку я виражаю, або враховуючи мою особисту думку внаслідок експертної оцінки, або враховуючи думку там громадської організації, зняти даний проект рішення на доопрацювання і поставити це на голосування. Вам не мають права відмовити. Це буде ставитися на голосування, і відповідно це є процедурне рішення, для якого необхідно набрати не половину голосів, а одну третю голосів. Це прописано в законі, і відповідно це набагато простіше, але все рівно ви повинні в цьому орієнтуватися і користуватися цим інструментом. Що хочу сказати ще? Не рідше одного разу на півріччя інформувати виборців про роботу місцевої ради ми обговорили з вами. В чому полягає це інформування? Ви повинні говорити про те, як виконуються плани і програми економічного і соціального розвитку, які ви будете голосувати на початку року. Ви повинні розказувати людям про місцевий бюджет, про рішення ради, про доручення виборців, які ви отримали. Це все ваша безпосередня робота як депутата, яка буде впливати на подальші результати в цілому на роботу вашу. Брати участь у громадських слуханнях, якщо такі громадські слухання Рада ініціює, то я вам рекомендую обов'язково приходити або навіть і ініціювати громадські слухання і, відповідно, більше того, виражати думку громади, підтримувати ту чи іншу сторону. І дуже часто так буває, що конкретні депутати організовують громадські слухання, підтягують під них представників, яким це цікаво, і обговорюють ті чи інші питання, і таким чином добиваються прийняття проєктів рішень, які впливають на подальший розвиток громади. Вивчати громадську думку і потреби громади, територіальної громади, інформувати про них раду і органи, і брати безпосередню участь у вирішенні цих потреб. Яким чином це робити, ми з вами вже проговорили. Тобто це ви маєте можливість мати помічників, ви можете робити соцопитування за допомогою цих помічників. Нехай це будуть там не глобальні, але попередньо зробити такі зрізи по громаді для того, аби робити висновок про те, чи в правильному напрямку, наприклад, ми зараз пропонуємо той чи інший перерозподіл бюджетних коштів. Чи це є основною проблемою для громади, чи, можливо, люди вважають, що це може почекати там ще півроку, а зараз основною проблемою для громади є там вирішення транспортного питання. І це все є ті основні обов'язки, які ви повинні виконувати. Стосовно особистого прийому депутатського, я б читала це питання, і ви повинні не рідше, як один раз на місяць його дійсно вести, то ви цей прийом використовуєте максимально ефективно лише тоді, коли ви будете розглядати звернення, заяви, пропозиції, скарги членів територіальної громади і вживати безпосередньо оперативного вирішення цих питань. Яким чином це можна зробити? Так, власне, ви як депутат маєте право невідкладного прийому, ви маєте можливість збирати ці скарги і вносити їх на розгляд ради під час оперативних нарад, під час виконавчих комітетів, шляхом своїх запитів і звернень, і ви маєте виявляти моменти неналежної роботи влади або порушення інтересів виборців і громади в цілому, і реагувати за допомогою ваших інструментів. Тобто це взаємопов'язані процеси. Ви пройшли, проговорили з людьми, почули їх і відразу зреагували. Ви зайшли безпосередньо до там тих підрозділів, які відповідають за виконання тих чи інших
ну, напрямків, з якими до вас звернулися, і отримали відповіді на ті питання, які цікавлять громаду, і донесли до своїх виборців, коли це питання буде вирішено, яким чином, хто відповідальний, що ви це контролюєте. Тому, власне, я рекомендую вам вести аналіз, вести оцю документацію стосовно того, які ви давали запити, які звернення, які вам приходили відповіді, і контролювати, чи виконуються ваші запити і звернення, чи не виконуються. Ну, стосовно ключового, то, звичайно, депутат повинен звітувати перед виборцями за свою роботу раз на рік. Це є ключове, те, що є поза такий сесійний період. Ви повинні бути завжди готовими до звітування за попередній рік. І, в принципі, це звітування, воно має бути проведене в будь-який час на вимогу зборів виборців за місцем проживання, а також на вимогу органів самоорганізації населення, наприклад, таких як там будинкові комітети, вуличні комітети, якщо у вас такі є в наявності. Я бачу, що у нас є дуже велика кількість питань і всього 8 хвилин. І якщо ви дозволите, я коротко підсумую. Я хочу вам сказати, що, власне, я намагалася вам розказати про те, як стати максимально ефективною, враховуючи ті інструменти, які у вас є і в сесійний, і в міжсесійний період. Я думаю, що ми з вами все ж таки уже усвідомили, що ключова задача ваша – це є абсолютна комунікація з тими людьми, які вас обрали, і, відповідно, крім того, контроль за тим, як виконуються ті доручення цих людей, які вас обрали. І хотілося би, аби ця інформація, яку ви отримуєте, ставала вам корисною. І я бачу величезну кількість питань, які стосуються озвучених мною певних і термінів, і інструментів, і хочеться про них поговорити більш докладніше. Тому всім вам успіху, давайте поговоримо ще по питанням. Я відкрила чат, подивлюся, ой, так. Можливо, так, десь. Десь я пропала. Ні-ні, ми вас бачимо. Але я шукаю, де ви. Бо я відкрила, зараз я зайду по-другому і буду таким чином з вами комунікувати. Можливо, хтось поки задасть питання. А може варто, щоб Люсьєна зачитувала питання, а Юля буде відповідати, щоб Юля паралельно їх не читала. Я просто вас закрила на комп'ютері. Одну секунду. Багато питань вже Юля давала відповідь. Можливо, хтось в голос зараз задасть питання, на яке не було відповіді. Так. Я вас бачу тепер. І читаю чат. Чи Люсьєна? Так, так. Отже, читаю з кінця. Секретар Ради як депутат теж має право на 5 помічників. Звичайно. Секретар Ради – це той самий депутат, просто він має більше обов'язків, він має більше комунікацій, але ніхто ж не забирає у нього депутатський мандат. Тому 5 помічників – це норма, яка прописана в законі, і секретар Ради теж може з нею користатися. Далі. Як створити вуличний комітет? Ой, це має бути прийнято в громаді положення про вуличні комітети. Якщо вам це дуже цікаво, то ви можете звернутися до нас, написати в чаті, я вам перешлю зразок положення. Ви можете зайти на сайт Луцької міської ради, передивитися, там є положення, яке голосує рада. І от внаслідок цього положення ми вже, люди йдуть там збір підписів, відповідний протокол і так далі. Але це дуже ефективні інструменти, які необхідні. Оце є справжня децентралізація. Якщо вам вдасться, як депутат,
депутату налаштувати оцю роботу і сформувати певну кількість і вуличних комітетів, і відповідно будинкові комітети, ті самі ОСББ. Ви ж знаєте, наскільки ефективніше працює громада, коли це не просто будинок, а в нас є об'єднання співвласників. Да? Тому вуличний комітет – це наступний крок, повірте, що це дуже класний інструмент для вас, як для депутатів. Через положення. Треба прийняти положення і по ньому, відповідно, вже рухатися. Дякую. Дякую. Наступне запитання. Де закріплюється правовий статус помічника депутата? В законі про статус депутата місцевої ради. А ще є положення про помічника депутата, яке приймає кожна рада, і ви так само повинні будете його приймати. Передивіться, якщо такого положення у вас немає, станьте ініціатором цього проєкту рішення. Якщо є потреба, то можете зв'язатися так само, і я поділюся з вами таким положенням, або передивіться на сайті в нас ради. Так, сам собі бере помічника. Так, депутат сам собі бере помічника, Люсьєна, я вже частину бачу питань. Добре. Що у нас? Ми депутати по всій територіальній громаді. Я вам казала, що ви депутати по всій територіальній громаді. На засідання постійних комісій і засіданнях сесії депутатам не видаються проекти рішень на сайт ради за 10 днів, десь проект не оприлюднюється. І більше депутатів голосує нерозуміло як. Ну, за що, як бути меншості, за допомогти елементарного виконання законодавства, будучи в меншості. Ну, ви знаєте, от в нас, мене дуже розчаровує, що в нас немає оцеї судової практики. Насправді це є порушення прав, і якщо вам вдасться скомунікувати з людьми, які, тому що, що може відбуватися, от, мені дуже часто говорять, і що не виставляють за 10 днів, це порушення закону. А якщо закон порушується, ви маєте право звертатися до суду. Але єдиний нюанс – це те, що дуже ефективно це буде видно і правильно, швидко проведено, якщо ви вкажете, що це впливає виключно ну, от, на ваші права. І немає в нас, на жаль, такої судової практики, але я прогнозую, що буде. Я думаю, що після цього скликання точно буде, бо така меншість, про яку ви говорите, я в такій меншості працювала 3 роки, і зараз я в такій самій меншості. Повірте, це не поодинокі випадки, ви повинні розуміти, що ваша задача оприлюднювати це, не замовчувати і говорити про це виборцям. Ми, депутати, так, це бачили. Чи можете поділитися досвідом впровадження голосування за допомогою електронної системи? Ну, це залежить від ради. Бачите, ви повинні відповідно скомунікувати з апаратом ради, з головою. Якщо є зацікавлені, то ну, що ж там за досвід? Це треба проплатити, виділити на це додаткові фінанси, встановити електронну систему і працювати по ній. Як на мене, це вже не просто там якісь переваги. Це те, що повинно бути в кожній раді. Яким чином депутат може проводити моніторинг чи оцінку потреб жителів громади? Чи є якісь визначені методи? Визначених методів немає, але оці ваші постійні прийоми один раз на місяць і плюс комунікація з людьми, паралельно ви ж є всі уже на сьогоднішній день, всі депутати є і в Фейсбуці, і в інших соцмережах. Я думаю, що це і є той моніторинг, який ви можете робити. Не соромтеся задавати питання. Якщо на сесію виноситься якесь питання, яке стосується глобально громади, просто візьміть і задайте його в себе на сторінці Фейсбук. Побачите, яку кількість ви отримаєте відповіді і наскільки це буде ефективна комунікація. Чи можна буде переглянути запис Люсьєна? Я думаю, що може. Що ще є? Сім днів на виправлення, зразок бланк для вихідного документа на перекладі для... Так, який зразок є встановлений от в цьому положенні, ну, це кожна рада для себе встановлює, тому я думаю, що вам можна буде передивитися на інші ради, подивіться. І це дуже класно, чому це спрощує роботу депутата. Коли у вас є зразок, ви просто вносите туди свої дані, і це набагато швидше працює. 5 нових сообщень. Положення про вуличний комітет повинно бути прописане в регламенті. Так. Повинно. Ні, в регламенті не прописане, але зміни в регламент ви можете прописувати, якщо регламент регламентує, абсолютно уточнює ті норми і не суперечить нормам, які прописані в законі. Ми з вами всі рухаємося і керуємося законами, ну, Конституцією, зрозуміло, законом про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад. Тому дякую. Так. Ще є... У нас теж рішення можуть винести прямо на сесії. Як впливати? Ну, по-перше, ще одне, що я не сказала, це те, що рішення без
комісії. Комісія має рекомендаційний характер, але рішення без комісії виноситися на сесії не може. І це означає, що якщо у вас є така практика, повірте, ви в судовому порядку розіб'єте її дуже швидко. Якщо таке робиться, без комісії виноситься на сесії, ви можете це оскаржити в суді, 100% ви цю справу виграєте, тому ви можете навіть на сесії це озвучити. Я думаю, що це буде впливати на те, що буде відбуватися. Чи можна вносити зміни в регламент? Звичайно, зміни в регламент можна вносити протягом усього періоду. Якщо у вас є така потреба, ви депутатським корпусом вносите зміни. Чи можуть депутати пропонувати? Ні. Дивіться, пропозиція міського голови, от виключна компетенція його, це виконавчий комітет. І тому ви, звичайно, можете з ним говорити там на дорадчих радах. Я вам рекомендую мати такий ще один інструмент. Це коли збирається погоджувальна рада перед сесією, голови фракцій приходять на цю погоджувальну раду, там секретаріат, представники деяких департаментів і проговорюють ключові питання. Дуже класно так само працює. Чому? Тому що вже на цій раді можна зрозуміти, як яка фракція буде голосувати, що підтримується, що не підтримується. Якщо це працює, це спрощує роботу депутатів. Чи може бути запит і звернення до виконавчого комітету? Ні, ви їх подаєте на голову, а він уже розписує. Кількість питань, яка може бути внесена на позачергову сесію. Дивіться, позачергова сесія скликається з приводу конкретних питань, які повинні бути окреслені. Кількість їх не обмежується, і якщо є потреба, то їх може бути ну, стільки, скільки треба. Тому такого, як такого конкретного обмеження немає. Лісіяна, щось я пропустила? Так, секундочку. Я думаю, що ми все вже передивилися. Тут було одне запитання, яке мені особисто відправили. Положення про благоустрій території ОТГ. Хто відповідає за виконання даного положення? Голосуєте на сесії, а за благоустрій території ОТГ відповідає в першу чергу голова і його заступник, який курує цей напрямок. Тому відповідно, якщо ви будете писати звернення і запити, то розписувати будуть на виконавців. Це буде департамент житлово-комунального господарства в першу чергу. Ще одне питання. Кількість питань, яке може бути... А я вже сказала про позачергову. Чи можуть депутати в знак протесту покинути сесію? Можуть блокувати трибуну, можуть висловлювати свою думку. Це є ще такі додаткові інструменти і важелі впливу. І дуже часто в громадах сесії ну, відбувається, знаєте, не завжди так дуже парадно і злагоджено, тому ви повинні бути готові до всього. І навіть іноді внаслідок протесту покинути залу, але зважайте на одну річ. Якщо в залі залишається більшість, вони проголосують абсолютно всі питання, які були винесені. Тому я бажаю вам успіху. Я хочу, аби ви завжди знаходили комунікацію з громадою, розуміли, що основна мета взагалі нашого представництва в цих радах – це служіння, служіння громаді, і це величезна відповідальність, і я хочу, аби ви гідно і достойно пройшли свій депутатський шлях і отримали підтримку на наступні вибори, якщо у вас хватить на це сили. Спасибі так, вам за увагу і за питання. Так, Юля, там одне питання цікаве було. Як правильно організувати заміну на своєму робочому місці, коли йду на сесію? Ну, мова йде про те, що депутати, вони ж без відриву від виробництва. Дуже гарне питання. Дуже гарне питання, але я за отже, скільки років працюю, тут же ж яка ситуація? В нас секретаріат дає відповідний лист працюючим депутатам про те, що такого-то числа, ну якщо така потреба є, звичайно, що такого-то числа о такій-то годині збирається пленарне засідання відповідної ради або комісія відповідної ради. Ну, я з практики, будучи секретарем ради, таке робила тільки один раз. У нас був військовослужбовець, який перебував в зоні АТО, і от, власне, йому треба було робити такий виклик, знаєте, як студентам на сесію. В основному це таке питання по замовчуванню, люди самі підходять до керівництва, озвучують, що вони йдуть на сесію, і я не бачила, щоб в когось виникали проблеми. Якщо така проблема виникає,
будь ласка, зверніться в секретаріат, там вам напишуть офіційний лист, і цей лист буде направлений за місцем вашої роботи, ви цей лист показуєте, відповідно, ну, будете мати 100% гарантію того, що ви не пропустили свої робочі години просто так, а були через те, що маєте депутатський мандат за іншою роботою. У вас була інша мають зараз заплатити за той час на роботі. Добрий день, позвольте я скажу, я работник Одесского припортового завода, и в связи с тем, что предприятие является государственным, нам регулярно делают приказы по сельскому совету, отправляют их на предприятие дирекции, и директор не имеет права не отпустить сотрудника предприятия на сессию, так как это является государственной обязанностью, и этот день оплачивается согласно... Да, зарплата, так и вижу. Відповідно до кодексу законів про працю чи по закону про місцеве самоврядування? По місцеве самоврядування є стаття, в якій написано, що оплачується середня, відшкодовується з місцевого бюджету. Як воно у вас на практиці? Ні. Дві норми є. Є кодекс законів про працю, де на державні і так далі повинна виплачувати середня, а є місцевого самоврядування. По якому закону виплачується? Ні, не з місцевого самоврядування, з бюджету ці кошти не виплачуються. Хоча закон ні, така законі така стаття є, але ніхто просто на це не звертає. Ні, неї не користується просто. Так. А я взагалі кожен раз пишу від ГУЗа свій рахунок. Ну просто на припортовому його дуже хороша зарплата. Я був в Южному, і це, звичайно, ну, непроста історія для дирекції. Вони повинні платити досить високу зарплату державному підприємству, так? Да, совершенно верно. Якщо дозволити коментар, з приводу оплати, да, має здійснюватися середньомісячна заробітна плата, і якщо я не помиляюсь, це 119 стаття Кодексу законів про працю, де чітко вказується, що на порядок виконання громадських обов'язків зберігається місце роботи і середньомісячна заробітна плата. Там слово є державних, там державних, розумієте, там нема громадських. 119 статті. Там прочитайте, подивіться уважно, воно йде за замовчуванням, як по аналогії закону. І якщо взяти, якщо вам відмовляють, це можна дуже гарно оскаржити в суді, тому що вони не мають права. І розповсюджується це як на державні підприємства, як на комунальні, так і на приватні. Закон один. В першу чергу, це є государственною обов'язаністю. Да. Ви виправили. Да. Просто кодекс законів про працю 72-го року, воно формулювання особкове і воно має певний конфлікт інтересів. Ну, але А як вам коментар? Я працюю в школі, але щоразу для участі в сесії маю просити когось замінити і потім відпрацювати. Да, оце проблема. От, ну да, це є, і бачите, ну, якби практика така, що в нас немає стандарту. От правильно сказала щойно Тетяна, що це можна оскаржити в суді, і ви виграєте цю справу. Але це те саме, що і, знаєте, якби оприлюднення проєктів рішень за 10 днів. Всі розуміють, що вони мають бути оприлюднені, і, в принципі, можна було би оскаржити, але, на жаль, судової практики у нас такої ще немає. Скільки заступників голови має бути ще? Ще одне заміну питання. Мають оплатити. В школі заміну мають оплатити. І в школі може бути не бути грошей на ту заміну. От проблема, яка є насправді. Так, ну, добре, вам з бюджетом, пане Ярославе, я думаю, що ви розумієте. Да. Я розумію. Дивіться, да. Скільки заступників голови має бути, скажіть, будь ласка. Справа в тому, що я бачила ради з різною кількістю заступників голови, якщо... Це місцева рада, то подекуди я навіть зустрічала, що їх було 6, іноді їх було 2. Зараз ви повинні розуміти, що в зв'язку з мінімалізацією цих витрат, і я думаю, що ви, як нові депутати, повинні провести аудит, скільки є взагалі працівників в раді, наскільки вони ефективні, і як оцінюються їхні результати роботи. Тому що є ж таке поняття, як KPI, і ми можемо мати тоді вже звіряти дані, як хто працює і яка кількість працівників необхідна там, тут не обмежується кількість заступників голови. Обмежити її можете тільки ви, як депутати, тому що саме ви будете голосувати за конкретну кандидатуру. І якщо більшість буде їх підтримувати, то повірте, що заступник голови може зробити, голова може собі зробити ту кількість заступників, яку він там розпише по напрямкам, і це все проголосують. Я бачила навіть зараз районні ради,
які при мінімальному бюджеті, а точніше, взагалі фактично його відсутності, беруть і 2-3 заступника голосують. Ну, тобто це нонсенс, який, на жаль, у нас зустрічається в місцевому самоврядуванні. Ніхто не оплатить заміни, бо я також працюю в школі. Це правда. Який період може заслухати роботу староста? Послухайте уважно. Ви депутати, які можуть ініціювати, заслухувати старост, заступників міських голів на комісіях, на сесіях, тоді, коли в цьому є потреба. Оце, будь ласка, запам'ятайте і користуйтеся цим. І це дійсно те, що покращує комунікацію із працівниками відповідних рад і взагалі дає вам можливість більше трішки розуміти по тому, як працює рада і що саме робить. Що, в нас, по-моєму, друзі, більше немає запитань. Я дуже рада, що в нас так багато учасників і багато схвальних відгуків. Я думаю, що сьогодні всі отримали задоволення від того, що зустрілися. Тому спасибі ще раз всім, хто долучився. Я надіюся, що вам буде корисно. Дуже дякую. Доброго вечора. Насправді, я сама заслухалася питанням. От, і ви знаєте, бажаю, що депутати місцевого самоврядування – це теж народні обранці, оскільки народ за вас голосував. І це величезний приклад служіння. Тому дякую всім, хто сьогодні 2 години свого вечора присвятив нашому семінару, але хотіла б сказати, що завтра буде ще цікавіший семінар, оскільки Ярослав Сидорович, один з найкращих експертів країни, буде говорити про бюджетний процес на місцевому рівні. Причому з презентацією, з усіма слайдами і так далі. Плюс, ви знаєте, що ми з паном Ярославом Сидоровичем публічно розклали взагалі бюджет 2021. Нам прикро, що, наприклад, на Державну фіскальну службу закладено 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Це більше, ніж минулого року. І в нас в мережі захисту національних інтересів АНС є депутати 8-го скликання, коли ми запроваджували реформу медичну. Дуже хотіли, зокрема, щоб було 5% медгарантій з ВВП закладено, і зараз не вистачає 101 мільярда, і це важливо. Натомість ми бачимо, як в Генеральній прокуратурі збільшують, от я бачу, вже діти долучаються до наших семінарів, це чудово. От, але чому я вам це говорю, бо завтра буде розгляд бюджету 2021, і там є скорочення і Державного фонду регіонального, коли ми будемо вводити уже наш семінар вечірній на тему «Бюджетний процес на місцевому рівні». Ми матимемо вже новини з Верховної Ради. От завтра, як пише наша Люсьєна, за тим же посиланням ми чекаємо вас. І я б дуже хотіла, щоб наші семінари виросли в таку спільноту. Ми співпрацюємо із асоціацією ОТГ, із іншими організаціями, щоб голос місцевого самоврядування був почутим. Щоб ви навчилися використовувати, зокрема, і наші можливості від експертизи подання законопроєктів до того, щоб ефективніше відстоювати свої права від адвокації законів, які покращують вашу роботу, до лобіювання бюджету, щоб децентралізація була успішна не лише на словах, але й закріплена фінансово. Тому дякую ще раз усім, не буду більше втомлювати, всім зичу такого, знаєте, благословенного вечора, щоб переосмислити всю інформацію, але відверто скажу, що час гідних в Україні наступає, і хочеться мати побільше професійних людей, які, такі от як пані Юля Вусенко, Оксана Юринець, які пройшли, як пані Оксана Юринець, від депутата обласної ради, Верховної Ради, і зараз вона допомагала заводити депутатів ОТГ, тому що від такої взаємодії якраз і будується міцний фундамент подальше в державі, незважаючи на ті виклики і зовнішні, і внутрішні, і через дилетантство. Тому всім дякуємо, є над чим дійсно замислитися. Гарного вечора і до завтра. Рекомендую завтра послухати Ярослава Сидоровича, тому що це дійсно найкращий фахівець, який робить аналіз і для наших європейських партнерів, і для бюджетних комітетів, але найголовніше, ми хотіли би, щоб все-таки ми навчилися з вами так працювати, щоб, коли, я пригадую, останній раз я їздила в таке невеличке містечко Бібрка на Львівщині, це Бібрська ОТГ, 6 тисяч людей, і вони сказали, якщо
Київ не буде давати нам достатньо фінансування, не буде субвенцій, повстанемо. А я кажу, давайте робити все так, щоб ви ефективніше відстоювали свої інтереси, щоб не треба було повставати, от, а щоб можна було лобіювати в співпраці з урядом, з Верховною Радою і здійснювати цей тиск і через електронні петиції, і законопроекти, і так далі. Всім зичу гарного вечора і до завтра!